Тікс. Всім вітаночки. Вітаночки Сяруш. Вітаночки Гумонки. Вінуюсь вітаночки. Дякую за підтримку бійців. Дякую за підтримку. Приємно. Ой. Олексій вітаночки. Ну, на ГТС никого, который не ховается. Да куди Пантуру поїхав? Як у тебе справи, Сереж? Як праця? Не надто стомляешься? Фекс. Вон, на этой сцене будет нарка с каточком. Заебусь трошки. Ой, ну ось такая на праце. Ну я так разумею, у тебя выходные водные. То есть ты гуляешь там и-ка? Тренинг дела. Ага. Для потом NPX. Вытращ. Ага, вообще выдалив. А сталкер не пошел? Киберпанк. О, киберпанк то база. А ты не проходил киберпанк? Ну, мабуть, варто і справді почекати, поки апдейти на сталкера вийдуть ось на гэтым тижні, щось повинно вийти. Бо економіка покуль починає задавати покут. Колись, давненько. Не зрозумів. Ой, вчора займався різними речами там і коли стримом. В виніку зладив тільки те, що докладно працює титри, які на кончаток стриму будуть. Намагався зробити автопрогравання кліпів, але я не впевнений, що воно працює. Мяркую, воно повинно працювати так, коли буде створений новий кліп, буде створений, і він автоматично мусить програтися, але то зовсім не докладно. Там складано все. І я не впевнений на контаймеру на кліпчик на 4 ранку. Ой, снег так. На питанки мне уже часу не хапило, я уже задёгся. Ну, питанки как на экран выводились, но уже потом доналадить. Треба буде посидеть сегодня еще после стриму. Так, не пройшов, до нас нема. Ё-ма. Кривненько. Але не пройшов киберпанк. Ну, так. Так, ну що, ходім ми далі у сталкера. Угу. Добренько. До речі, Сереж. Ну, на гэтых выходных будзе панікор, у тебе панікору нема. Ну, калі з задавальненнем будем чакаць. Але на наступных, хутчэй за ўсё, будзе ляталка. Ну, мяркую так. То бок знайшоўся так у нас, ну, Локі, Мармірыен, ну і ты будзеш на панікор? Субота, ну у суботу панікор у нас будзе. Дык у цябе панікор ёсць, так? Не на панікор, а на ляталку. Ага, зразумеў. Ну, на ляталку, ну, слово забыўся зараз. Ну, як мяркуецца, ну так. Тады не забыўся. Як мяркую, на наступным. Карты заблокованы ще. Ага. Документы оновлювати. Ну, маєш на увазі на картку, чи що?
Ми то ніяк вижух наш. А що так з FPS то погано? Що ти випити з нами хочеш, сталкере? Ну так це можна. Водночас і дещо обговоримо. Слухай, підзаробити не бажаєш? Не програється, а вже зробив. Угу. І танки лише. Спочатку помаленький. Ну, а тримлюється не працює. І танчики, Олег. Ну, просто ніхто таким питанням не задавався. Я шукав щось подобне. Знайшов скрипти, які детектять створені кліпи. Ну, там якось складано з наладами, да і з годинником складано з наладами. Там як, ну, через C-Sharp все зроблене, то бок мені зовсім там як не зрозуміло нічого. Так, кліп на фаунд. Так, teach message. Що, неужо через гэтую холеру яно не спрацовує? Ладно, нехай будзе. А, так. А чаму гэты скрипт адключаны? Так, не, напэўна... Ну ладно, нехай паведамленне будзе. Ладно, паглядзім. Танчики, Олег. Так, відновити витяг про місце проживання. Не, ніяких патчаў пакуль не было. Ну, чакаем. Ну, на гэтым тыдні абяцалі. Так, кажуць, нейкі квестик дадуць, нейкую справу нам. Але перад гэтым выпіць. Ай, не Я, хочу. мабуть, відмовлюсь. Я роботу шукаю. А, ще один твертезі. Ну, слухай. Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти. І танки весел снайпер. Ну зараз дослухаємо. Ми забули. Який саме? Помовч, Мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його 3 схронів покласти. Виручиш. Гаразд, Де сходжу. що? Але горілку винагороду не пропонувати. Ображаєш? Зараз. Як по нас підлікуєшся і до нас повернешся, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді. І теє, зі схронів чур не шкурити. Аго, ти ж горілку не забудь. Ну так давайте. Бери зі столу. Ужух, на що ж з ВПСами? Так, зараз погляжу. Що там такое? Божух, не лізь бачно. Не, ну гэта беларуская. Замагайся, адпачывае сваімі. Але там настолькі дробны тэкст іншы, що я не бачу іншых словаў. Так. Чому українська? Так, яшчэ раз. Адпачывай, змагайся. Засваенне. Ну, беларуская. Так, что я яшчэ прапусціў? Какому сталкерами вже бульбини?
Ну, было некалькі, падаецца. На все по-сусідськи. А, это добренькая справа. Вітаночки, Фоксі. Рады бачыць. А, ну ось я бачу. Быў створаны кліп, але ён не задэтэкціўся гэтым скрыптом. Курва. Ай, складана гэта ўсё. Думкі цікавыя, ідэі, але рэалізаваць, на жаль, складана. Ну, як варыянт, я, мабыць, паспрабую сёння нейкую каманду стварыць по тыпу клічнік плей і штосьці тамака. Каб яно да крыніцы браузеру адразу выводзілася, але пытанне з працягласцю, то бок патрэбная пераменная пад працягласць. Ой. Жах. Так, вітаўся з Віліксом, ці не? Вітаю, вибачаю. Калі не завітаўся. Стільки не розбий. Такс. Ну, лутаем карацей усё, што бачым. Гэта у нас нейкае селішча сталкераў на смятніку. А, божах, ну можаш на куламыш націскаць, трэба звыкнуцца. Колькі тут гэтых гарэлак, піва, алкашэрнае. Жах. Прыемна, што спадабалася не толькі мне вітаю народу, а ўсім спадабалася. Припекло ж. Come up here, help me pull and jerk. Так невчасно. Ah, Gravity, thou art a heartless bitch. Лишив. Злякався. Так, клаптик папіру зі списком. Ну-кась за список. Балаган масляти, мертва квалини, киса хавка, гнус план. Вирушаємо ввечері. Підготування до справи. Так, ну я не бачу, як ніякий додався, певно. Альбо додався. Компанія, завдання Сідоровича. Покінчити з нападниками. Вернутися до Сідоровича. А чому я не ще висить? Чому я не зник? А? Так, мне подалось, що щось таке лежало ці ні? Коли я ще гэтую базу обшукаю, туалет. Але зайсці нельга. Ну, адпачываўся ды спіць. Так, гэта у нас гандляр, які ўсіх іншых пакупнікоў, карцей кажа, называе лухамі. Нічого. Дзень? Та як прайшоў. Ён не так даўно пачаўся. А у цябе як што? Ну і варте воно того. Хабар забрали, пістона вставили. Кому воно треба? Знайшов би собі кришу хоч якусь. Кому ти що доведеш? Під смертю ходиш. Тобі точно нічого. А гэта лекар, напэўна, мясцовы. Хрін їм, а не хабарні. Революціонер. Так, ну, тым не больш. Лут сам сябе не збярэ. А, я не могу скрыньку разбурыць, бо нельга дастаць зброю. А, привіт. Выстаіла? О, іншую, добренько. А у іншым як пачуцця? Так, нічого у іх нема цікавого. Весел 0. Погано. Все ж таки то не лекар. Ты, напевно, лекар.
Это что? Пси-блокада. Барвинок. За столом. Ну, за столом, конечно, непогано спать, я думаю. Новий пацієнт? Ти до мене по ділу чи так? Познайомитися. Якщо є купони, то й підлікувати можу. А як у кишенях вітер, доведеться зганяти на пару халтурок, поки ноги носять. І не дивись на мене так. Безплатно навіть плоти не лікують, а від них хоч користь є. Ага. Ну-ну. Якщо ще щось непокоїть, звертайся. Які, ну, не зовсім приємні на этой базі. Що гендляр, що лікар. Ну, відомо, що це треба носителі. Ну, не так же ж казати, що ну, от от плоті користю. Свет. Да тут у всех почвар 0 користі через то, что ну, трофеев-то нема. Так, що тут таке ще є? Зачинено. Так, это у нас мясцовый инженер. Ад якого у нас є галоўны квест. Терекону тепер важко доведеться. Так, десь я бачу сталкерів, які щось там розмовляли, мабуть, його завдання які для діла готує, зрозуміло. Хто це? Нарисувався. Сам віддихай. Якщо кудись дістатись треба, Так, це проводник. ну що, якщо що, миттю повернемось. Так, у тих хлопців нічого не було, у тебе завдання. Вибирай, сталкер. Є для мене робота. Бачиш оту швабру в кутку? Вперед! Не можу я сталкерам товар довіряти. А ти ж курва. Крадете або подохнете. Злих відносини такі. Якщо хочеш, щоб я працював з тобою, стеж за базаром. Твоя правда. Я погарячкував. В мене кур'єр нещодавно пропав з вантажем. То я дещо на нервах. Угу. Про який вантаж ми говоримо? Цінний. Це все, що тобі потрібно знати. Що сталося з кур'єром? Пес його знає. Нічого доброго, ось що я тобі скажу. Я не наймаю крадіїв чи ідіотів, тому не думаю, що він просто продав мій товар і десь бухає. Я міг би пошукати твій вантаж. Гонзо – це мій кур'єр. Востаннє виходив на зв'язок біля місця доставки. У Кодлівців там хата. Кодлівців. На твоїй мапі. Вийшли до Кодлівців. Бачили ви на чогось підозрілого? Я реально не хочу виправдовуватися перед шахом, їхнім ватажком. Людина без клепки в голові. Хо-хо. Это докладный сталкер, не упевнений, більш бандюков подобне. І танки Локі. Да йома, ти ж певно відаєш, я ж певно розповідав, хіба ні? У красавіку, певно. Мені подається, у мене усё, ну, йде на красавік з посилки. Залітав некий бот, який писав нібито через перекладач різну лухту, там котик, я тебе люблю, щось таке, приїжджаю в гості, тудись, ось це все, і просто наприкінці кожного сказу обов'язково було від ринка подруга. І ось оттулі пішло. Не чув? Тоді вибачаюсь.
Я вже не пам'ятаю, кому розповідав, кому ні. Чого нам боятися, братчик? З того часу на кожному стриму у нас така назва. Ну, у нас яна побанена, бо модератори не витримали, я сам так само не вельми у захопленні був. А то, я чув, він одного разу. Але і до інших стримерів залітало. До українських переважно. До Платви, до Урзона. І ще їх відає до кого. І до Платви я надеюсь праз месяц після тих подій я гэты бот залетів. І залетіла. І нават лається почала. А чого бояться? Питать. Чому? Так, ну що ми маємо? Так, поговорити з кодлівцями. Горилку покласть. Ну, ходим. Кладем. Что у меня в кишенях? Вай. Страшенную правду. Кшталту. І стрілець? А то, Так, так забухав, що власну пику в дзеркалі не впізнав. Вось чим були події тіні в Чорнобиля. Стрілець набухався до такого стану, що просто сам собі не познав. Так, Бревінок, сповільні кровотечі. Геркулес нехай буде, псі-блокада, но... Не, викладу покуль що. Но страшенная правда. Так, это укладаю. Татка. Ну все. Набор на мінімальну вагу. Терекону тепер важко доведе. А кшталти, зацікаві вже, які варіанти? Усі гроші за неї віддам. Так, хлопці, у вас є праця? Свою вночі вгору задери. Говори ціле небо. Хто у вас головний? А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. Здоров, мужик. Приходить якось кругом. Так, ні, нічого у його. Ти хто такий? Побачимось. Що? Мужик, у тебе противогаз вырос с головы. Мужик, ну є ще одні сіамські. З розмовами. Автомат? Так у нас же ж гэта есть, як його. АКМ. Я учора, ну ти ж доглядела стрим, я учора знайшов камізольку полепей. Ну, яна так само на 3 кишені, і вага у її амаль не зменшиться. Ну, зато і показчики інші лепі. А, о, дякую, я забився. Я вже забився, справді. Так і не треба пам'ятати, божух. Ти ж жодних претензій. Тим більше, коли хвораєш. Відомо, що зовсім розпанталичений будеш. Ага, радіації купа. Ну, у нас є артефакт. Ніякі віртуальні стримерські відносини почалися, або ви та команда бота, яку я треба ввести у чат.
А мне цікаво, як би, що б робила подобна команда? Ее пропанови. Ай! Ні! Ух, не скакнув. Так, покласти горілку, поговорити з кодлівцями. Покласти горілку. Куди ж ти його скинув-то? Томат ти свой. А, о, лежить. Оце ти чіткий. Неси її сюди. А сам что? Без руки зусім? И что это такое? Потопельник. О, больше раза, між іншим. 18 тысяч. Трапность горш. Магазин 30. А, чекай, не з тим порівновується. Так. КМ 74. Ну, все ж таки больше раза, але трапность поганая зачем? У меня амаль максимальная. И пробиття. Ринка подруга, и ты отравливаешь подругу. Команда доебатись. Ха-ха. Ну, на конт подруги, то не питайся, щось не зовсім то, а доїбатись. Доїбатись. Треба розвити твою думку, напевно. Ага. Так, а шиї компліменти не дає. Угу. Зрозуміло. Так. Зараз. Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш. Тримай. Та більше не губи. Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде. А, мені треба аліас зробити, напевно, на шиї, божух, на... Там ж тільки завсюди АІ було. Я щось не подумав в цей бок. Так. Зараз. Коли Stream Elements не буде тупить. Так, юзерлеvel. А, ні, Йоші. А що? А чому? Щось вмер. Это что, Stream Elements помер, что? Так, Ні, утек. Stream Elements працює. І ось з командою щось не тоє. Вай. Ох, утек. Ох, утек. Мабуть, і не обновили шиї, а? Так, треба поглядеть. Так, custom comment variables. І... То ж саме. Your glory here. Не подобно.
Давайте я тады пералагінюся на Stream Elements. Можна яшчэ на усялякі адключыць да включыць каманду. А, дык 8 был у мяне адключаны, дарэчы. Вот. Было. Бо ён же ж будзе на ангельскай адказваць, а я гэта ніяк не выправляў. Я магу ўключыць, ну ці трэба яно? Угу, ачуняў. Толькі са здрэдай. Дарэч, кандыдат на гэта банворде. Все не падумаў. Толькі, на жаль, скрипт не спрацуе на самого сабе. Ён пагрожвае, не халеры сабе. А, коллаба с Ксю? Не, так это яшчэ да Ксю была. Да знаёмства з Ксю. Так, ну пайшлі выкладаць гарэлку. А що ён голодны ўжо, та ну? Вітанчкі, Нурвик. Вже якась зрада на українській. Ну, максимальна аутентичність. Ну так. Ну, то ж є ХВ, наколькі... Які там акопи на І? Другі, треті. А, знову гуляни. Ніякі не просунути короче. Ще на молоко. А, схованка вище. Так, ну згущенку я десь беру. А як? Туди достаться? А, через древо. Боже, ну и некий шаленый тамака. Сталкер. Это сховал. Это невероятная фраза, якая является часткой шутки в нашем коле, в которых кругах я настал мемом, связан с идейными обмеркованиями. Может, как разобраться? Не, но частково має рацію бот в даному випадку, бо м'ясовий мем. Лише потім він верзі. Ой. Туха. Боже, ну і схонка. Електрозахист. Спалах. Не холера схованки. Детектор гілка. Не, усё, мне падаецца, я крыху рабую гэтай схованкі, бо гэта просто капцы. Ху-ху-ху-ху. Ну вось гэта квест далі алкашыніга нейкія пазапхаць у схованкі да нейкага іх сябра гарэлку. Ё-моё, не хочется вось рабаваць, але ну это капцы, детектор.
Нове покоління детекторів початкового сегменту. Прийшов на зміну відгуку, новий елемент на базу і антенни дають змогу виявляти артефакти на більший порівняно з попередником відстані. Ну і артефакти! Боже, гуля, гуля, ти що ж робиш? Пацука з каточка. Щось почалося, ні? Excalibur from Hot, світаночки. Не бачите. Артефакти я не на продаж. Маєш горілку і артефакти, то все ховаєш горілку, а не артефакти. Це ж логічно. Ну, я услыхав усьо ж таки усьо. Ну-кась. Жах, я злодій. Вай. Серйозно? Ну ладно. Ну я розумію, що якби тут така радіація і все інше. Я просто хотів зараз антираду зжерти і все. Ти не знаходиш мої дітні сталкери, думали, так само так робили. Я просто знайшов той має. Ну. Домовлялися ось з тими алкашами. Тим, що все ж таки. Чіплять не буду, але ну. Не. Такі от. Що, почуханка не спрацювала? Зараз випрям. Дід мав мало горілки, якби теж хавав би. Так, все. Правильно. О, працює. Дякую за почуханку. Пошукала схорону з горілкою. Ой, так, ліс не залетів у аномалію со шклом. — 400 метрів, 600. Щось не детектить. Оп! Він ще отлеглость показує.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ух, чок. Да ну. Здесь зачем же побач? Що, куди? Книга? Где? У модераторском чате? Бог. Я не бачу. Не у тым, что ты писала. Не у модераторским. Ну, не у ПП, не у него. Где? Так, зараз. Ну можем тут на стриму включить ці не треба. Ой, а браузер-то нічого не. Там окодовується, ні. Зараз, та де? Десять секунд? А, тут реклама. Откуль? А ты ж холера, я на шию блок Origin забили. Уху-ху. А, не. Яно просто на початку ілюстровується, але реклами нема. Виніку. А, так, а що таке? Я ж натиснув screen capture. Так, давайте ще раз. Ну давайте на X2. На якую? Кристальницкая. Не, на X2. Яма. Кот подып. Запалки. Жетон. Гель? Який гель? А ось що? Ой, там заплечник на от ее.
Угу. Так, диск під Xbox. О. Лесники. Так, чекай. Dear player. Dear player, you holding in your hands the result of the work of more than 1,000 people. From the ones who designed and coded the game to those making and delivering it to you. We put a lot of effort into making this metro. Ой. Ну, гэта выданне нейкае калекцыйнае. Гарэлкі няма, дарэчы. О. Картка. А, паштоўка. А, о. Так. Цягас. Ну, мабыць, ё. Яшчэ пабачым. Ну, заплечнік дакладна ё. Так, дзе перакладач? Уважаемый гулец, вы трымаеце ў руках вынік працы больш чым 1000 чалавек, ад тых, хто распрацаваў і напісаў код гульні, да тых, хто упаковвае і дастаўляе яе вам. Мы прыклалі шмат намаганняў, каб гэта адбылося, і што б не здарылася, мы заўсёды ведалі, што завершыць гульню наш абавязак. Стварэнне найлепшага магчымага досведу было найменш прымальнай якасцю. Што? Без перабольшвання мы ўклалі нашы сэрцы і душу ў стварэнне Сталкера 2 для жыцця. З самага пачатку Stalker 2 распрацоўка была падарожжам на ўсё жыццё для ўсіх нас, і мы вельмі ўдзячныя за тое, што вы далучыліся да нас у гэтай працяглай прыгодзе. А ваша падтрымка самы каштоўны артэфакт у свеце. Вас чакае вялікая нелінейная прыгода ў чарнобыльскай зоне адчужэння. Гэтая глыбокая гісторыя з вашым выбарам, які вызначае вынік. Шматлікія месцы раскіданыя па велізарным адкрытым свеце з вялікой колькасцю небяспек, пагроз, квестаў і скарбаў цяпер вы можете даследаваць. Урэшце рэшт, мы спадзяемся, што вы адчуеце нешта асаблівае, адчуеце, што гэтага варта было чакаць. Мы вельмі жадаем вам атрымаць задавальненне ад гульні з таго моманту, як вы выходзіце ў зону, да моманту, калі вы дасягнеце сэрца Чарнобыля і далей. Кіруш мала прыслала такая мэзная тых артефакцій нон-стоп. А колькі яно каштуе, я ж не ведаю. Пропуск. Ага. Дозвіл всюди. Гэта налепкі для... Яшчэ налепкі. Ці яно з тканіны, як шаўроны, не? А, не, гэта шаўроны сапраўдныя. Ого. Так, моноліт. Абавязак. Сталкерская налепка. Шаўрон і воля сюды. О.
Безумно через кордон пускаюсь, но дозвола досюль написано. Ой. Я закрыть тайфу. Мапа зоны. Нібито би другі намаляваныя. Кордон. Паўночны перыметр. Вялізныя балоты, цэнтр. І не бачу. Юпитер. А, в стране Юпитер, или что? Так, кордон, вон мост. Или что, новачков 10 тутака. Industrial Area. Смітник, где мы зараз. Вообще, ну, криху адрознюється, подається, знову ж таки мапа. А, у меня есть 4К якость. Так, докладно. Так, зараз. Не. 4К тут не вельми допомогло. Так, хибний шлях. Шарівка. Так, Юпітер. Другий раунд. О, Прип'ять. Центр. Червоний. Рудий ліс. Індустріальна арея. Вишес Хікерс. Кого? Куди? Ну, яшчэ з першай гульні распрацоўшчыкі казалі, што намагаліся сапраўдныя месцы стварыць у гульне. Зараз яна адрозніваецца ад першай гульні. Кардон вось у нас тутака, малая зона, тутака смятнік над малой зонай, а кардон зараз чамусь пад смятніком роўна. Вось. Кардон, смятнік. Щось адрозніваецца. Ось по правому боку балоты павінныя быць. Ну-кась. А, не, ну насамрэч і будуць, напэўна. Ну так, это падобна на працу з чыстага неба. Ну, приблизно, яна, напэўна, тая ж самая. Так, ну добра, вяртаемся на прагляду. Дистанция скороченная. Угу. А, постер. Я так разумею. Ух. О, калі той прыгожая аномалія, якую в малой зоне бачылі. На подушках на воде. Не бачу. Так, что это у нас? А, жетон.
Ну, рэактары тамака у першай гульні да ва ўсей серыі былі. Другой частцы, у трэцяй, ну, у трэцяй мы, пэўна, не даходзілі. Ну, я маю на ўвазе дадатак. Мы прыходзілі тады на прыпіс, але я не памятаю, траплялі мы тады на часці, не? Ну, тут таксама яны будуць, бо... Зараз. Вось. Яно адзначана на мапе. Нумар. Сторона ў Кітаі. 23 годзе рабілі. Ты пакунак. Это что такое? Это отмыкашка для бутылек, что? Что такое? А, ну вось, я і кажу, што пакуль што Прыпяці, пэўна, не даходзілі туды. Толькі да Прыпяці і ўсё. О, фігурка нават. Уху-ху-ху. Прыгожа. Що, таксама ў Кітаі зробленае? Так, у нас імпорт. Made in China. Угу. Ух. І артефактор це тримає. Та ні душу. Уже давно не той час, коли зроблено у Китаї було поганої якості. Я просто регачу краху. Скриньки до контейнера, до артефакту. Але іх же ж тут так і нема, яны не адзначаны, просто долучаюцца до гэтага. Контейнер for artifacts, но CFA T2.0. Іх же тут такого гульня нема. І, ну, до речі, пэўна, аномалії з'явіліся, хіба не? Так, use it for storage of highly hazardous materials and artifacts. Warning before switching on. Check the integrity of container connecting cord. Ладно. Ну, крадей, туды пхаліся артефакты небяспечныя. Не, мне падаецца, гэта ж аномалія была. Тыя скрынькі. Ну, адчыняецца. Пераключальнікі дэкаратыўныя, але... О, артефакт туды можна скласці, гэта артефакт по тыпу. Мізерія раней была. А, ну... А гэта што такое? А вот это я не ведаю. Ага. Максилкование. Как что включить?
А, контейнер для артефактов можно включить. И что, там поле магнитное, эти что? Ага. И подсветка. Пришпильно. А, это пульт керования. Вау. Круто. Ну, повинно бути з металу, але я не впевнений. Круто. У выніку гэта такі прышпільны ліхтар. Ось. Так, книга. Хіба? Я наоборот, ну, подумал, менш цікавая частка. Зараз поглядим. А, тут так по типу. А, ну доведник. Ага. Комментарии атрымліваюць распрацоўшчыкаў. Скриншотики. А, не, гэта арты, гэта не скриншоты нават. Концепт арты. Кожнай локации концепт арты. Так, а в такім випадку можуть бути і ніякі спойлери, щиро кажучи. Цікаво, не цікаво. Зараз поглядім. Ну, так, ну, це ж з минулої, це ж з першої частки було. Не буде? Ну, я ось не впевнений. Бо гэта ж, я ж кажу, гэта ж арты з пэўных локацый былі. А зараз пайшлі анамаліі, ага. Вай. Угу. І што так? Ну, по локах так, но я... Цікаво було поглядець у гульне ўсё роўна. Не побачыць, там штось. Ось той же рисунок. Ой. Ну, Сева была... Изоскелет. Персонажи. Угу. Когда у нас вообще что с кирушками? Мутанты. Ну. Цуки. Это самое так, дикие, окей.
Плесни не совсем подобная. Курва смог. Мера. Контролеры уже состракали. Полтергейст состракали. Во, нарешті хоч назва нагадалася. Щось завсюди я тим телепатом, телекінетиком називав. Детектор побачив наступне. Якого не було у гульні ранее. Ну, я не пам'ятаю. А, ти загадку кажеш? Так, що тут таке? Во, заплечник. User manual for levitating artifact lamp. А, ага. Довідка до той лямпи. Но він без довідника розібрався. Нічого не поклали усередину. Ти головне відчиняй. Головне отдел. Головника продається, не поклали. Ех, я сподівався, що туди все ж таки противогаз поклали, или ні. Але заплечник файний. Ага. По померах могу на вот поболее. Что, усё? Усё. Ну, лямпа і заплічник то. Інше, ну, пришпільно так само. Це просто самий топ. Все. Так. Зрика зачинять. Дякую, Фуксі. Тікаєнька йдеш. Ні, відео я не побачив. Пустів. Так, артефакт у нас здесь зовсім побач. Я 6 метрів, ну куди? 5, 3, 2, де? 7. Та що відбувається? Куди? Ну я хв, я... Ай! Ай. Мені більше інші речі зацікавили. О, з'явився. А, корона знову. Ну ладно, продаж буде.
Так, а гэта ж я ішоў рабаваць яшчэ одну нышку. Ой, божухна. Да ўсё выскакнули, ўсё добра. А мне цікава, а калі б я гэта самае паклаў гарэлку, пайшоў, здаў бы ім квест, а потым вярнуўся па гэтых книжках і гэта самае забраў бы ўсё, а? Не, напэўна, яно б знікла ўсё. Да і надта доўга гэта правяраць. Не. Трасца. Где? Ага. Сховалися. Дуже цікаво. Так, ну я тоді скористаюся. Мама там капнула точок битить.
Фоксі, не ведися. Не ведися на гэтую спакусу. Казінчик это зло. Так. Угу. Теж красиво. Ну так, викиди. Лучно пригоже. Таке. Бажано з доставкою. О-о-о. Капець, ну так працювала. Так, а тепер як хочу достати до укриття. Яшчэ ў мінусе? У тебе ж, пэўна, якраз таки 68 і было, не? Так, понеслися. Надто супокойно бегали. Пробуйте стати! А, 73 було. До речі, іншую з перемоги. По цукерках. Так, збираємо. А, примотку? Мабуть, тут забітчики треба поглядіти зараз. Певну кількість. Так. Зараз. Треба у браузер зайти. Так, rewards, emotes. Глядим. Так, а гэта якая? Гэта шо? А, вось, гэта за 1000 бітикаў ідзе. Такая. Ну, я просто распхаў тое, што мяне там было, каб самому карыстацца. Ну, у нас є уладальник з вчорашнього дню, вось нават мотки тіра 3, катушки з корони. Так, якусь графу гру, де можна було конвертувати ігрову валюту в доляр, що на локації, де заспавнилися, люди сиділи на місці і дуже повільно будувались. В мапі вони почали писати прикачних пакет бажання позичити армію для фарму тих ж самих дедевів. Цікаво. Ну, яшчэ ж была магчымасць падобным займацца у трэцяй дыябле на самым пачатку, калі аукцыён быў. Можна было цераз лут зарабляць. Да шо скам, Фоксі? Ну я ж кажу, я просто хотел запхать. Были там были вольные слоты, ну куды? Просто тыя моткі, якія зараз сабраныя, ну, якія з іх прыбіраць? Куды? На што? Не так. Гэта твіч скаміць. Шо адразу каточак? Ну, вось наконт короны я лічу справядліва, это тіра 3. Так, я ж ішоў да схованкі. Але як виявилось, фарміць на ці даляри дуже довго, тому закинув, бо там накрив війну.
Ну, вядома. Лёгка-то не будзе. Могу так само праца у выніку. Так, чекайте, а я сапсаваную зброю не повыкидал. Дурень, дурень. І бегаю з надвагою таке. Угу. Ай. От псуєм репутацію. Зарабование алкашом. Ой, а это что за эмотка такая? Кехайм. Это з хайп-трейну, напевно. Так, 60 детектор спрацював. Не, ну на диво зараз не. Покуль що. Гра швидко загнулась, бо люди, які грати в війну, а потім всіх стоять для заробітку грошей. Угу. Ну, не дивно, що це зачинилось, ну, за всі експлойти які-небудь знайдені були. А, до Вуконгу глобал. А, да. Так, ну иди. Ладно. Гости мы чули. Что? Ё-моё, да кольки их тут только. Незручненько. И темненько нек. Да и трасса. Так, а схованка у нас здесь тут такая, я так разумею. Где ж опушні? Я ж бачу ще один утек. Де він сховався? Золото для ломбарда? Ну, это за аватарчику, только яно зараз не працює, тому що аватарчики не запущені в відділі продуційності сталкера. Да і кап не перешкоджала. То золото там заробляється в міні-гулях. Ну, те ж я пам'ятаю, гулявся у баскетбол, який там поки був. Ну, бойки з босами, ось це все. 12 метрів. Ну, покусали. Ну, тут ушканы. А, вон у нас схованка. Ну так, ну чого економіка. А, ну гэта ну, мне не треба. Рина, інтеграл, фора, харат. Ай! Уже почав рабовать усё. Докатились. Красьте докладней. Здивовано, як загнулася гра, зерний крейсер Галактика. Гра була неймовірна, масштаби виконані чудово. Але маєш мало одномісний... Що це було? Мало одномісний кораблик, то біля великого гіганта можна літати хвилин 3, поки всього прилітаєш, коли граєш великим крейсером. Що це на круг? Тобі як мухи літають.
Пришпільно. Ну, зараз же ж вялізний скам розпрацьовується. Гэта як його. Что это такое? О, 10. Гэта як його. Star Citizen. Ж, пэўна, таксама плануецца па маштабах нейкая шалёная. Не, то ж не стратегія, то симулятор менавіта життя у будучыні касмічнай гэтым усім. Што ты аптечку-то не выкарыстаў? Анімацыі іншым часам ніяк не адбываюцца. Так, 12, 16, да что за срака? Да где оно? — 15, ну... Да где ж ён, курва, пасеў гэты артефакта? Скажи назву. Далі, дуже відомо. Там нема таких масштабів. Ти за Starfield? Який обосрався по всіх боках. Альбо Спор. Ну, Спор старая гульня, і вона не аб тым. А, Ева? Не, нічого. О, 10 побач, ну 7, ну! Срака. Зникла! Змяшчаецца гэты шлыханы артефакт, ну. О, з'явіўся, нарэшце. Давай, давай, лячыся, ўсё. Цякаем адсюль. А, if онлайн. Усё, дайшло. Тады чо? Что это лутал? Гиперкуб. Артефакт легенда. Утворюється в аномаліях термічного типу. Повний потенціал артефакту не досліджений. Випромінює на довгі радіохвилі хвилі. Потенційно можна використовувати з космічної навігації. Опір кровотечі максимально. Вплив радіації максимально. Термозахист максимально. Йома, гэта не продається. Першую легенду знайшли. Чаще руки тільки в космосі відправляють. Так, а я ж, короче, до схованки. Угу. Оп. Где? Не. 99. Не изменяется. 98. О, пошло. Ну и кто? Кто из них? На вопрос вороги. Когда не задовольнены, когда сменили на БМВ, шо?
бачите, ніякі пропомповані вопратка, денеж, подобне. То я ще пропомпую, не точи таким чином. Я обов'язково віддячу. Так розумію, ну там вельми складана йде. Так, де його не зброя? Не бачу. Квартиру, йому. Оце я задовбався сьогодні. Не, ну линеечка я вижу. Что? Ой, ё, а? А. Игра все разводились воды через суд, делили ресурсы в игре. Бля, цвітанушки, дякую за 11 місяць. Мамаль год. Дякую за підтримку. Рад бачить. Порошенко по цукеркам. Ну, це ще треба тобі побачити, скільки у Люсіди Фоксі. У нас, до речі, ось ти не бачила, нові смішні нагороди є. Я якось зробив, сам не поняв, як наклеїв. А не поняв, як повернув. Ага. Дивно. Ось. Іншим часом, коли тут таки добиває ворога ножиком, використовую ту нагороду. Ну, топово трималося. Оп. А, я ж артефакт шукав. На кухні на ковбасу. Так, на ковбасу. Як у тебе справа, блядь? Як маєш? Як праця тамака? Это что, артефакт же? Что, легко? Так, вот это такая. Крупа. Ось, а ми тут такого вже, напевно, це 4-5 стрім по сталкеру, я хава. Так, дуже поширений артефакт утворюється в аномаліях кислотного типу. Шкарлупа виглядає неприємно, однак завдяки здатності розкладати більшість органічних забруднювачів і використовувати для очищення стічних вод. Зараз хімзоки слабкі, виглядає слабкі. На, продаж. Де моя пописка? Угу. Ну ось, щось твіч, конечно, хто. Ну, у мене так само є претензії до твічу, бо не рве падло стріми чомусь, коли у мене щось не так відбувається. І така зі зламаною лапкою на... З якого поверху він полетів? На що? Ой... Каточек. Оп, є ще артефакт.
Вон, новий детектор, усьо, пішла справа. Чорненький. О! Тут таке може бути супроть радіації у нас артефактик. Яка цель потім випусти? Я не забився зараз? Уже були шпіли. З 9-го поверху. Эх. Ну, головне, что живые. Лапку вы шаратуете, я так разумею. Семь, 9. Да где ж ты, холера, посел-то, а? 15. 12. Ау. Ой, тьху, тьху, не дай боже, шея. Головне, що живий, так. 15, ну. 15, да ё-моё. 12, 9, 8, 5. О. Пишу еще 5, 4. Тут 7. Да як так-то? Ты где? О, з'явився. Сюди. Выскакнули. В общем, во-первых, впав, ти ж був як сон, але відійшов. Ага. Така підлякана. Ага. Добре, що не... А що я отримав? Сніданок туриста. Хімзахист середній, вплив радіації середній. Трапляється в зоні часто, утворюється в аномаліях хімічного типу. Має різні різкі гнилий сморід, досліджувати де рекомендується лише в протигазі. Ну так. Яка школа асасінус, правда? Ну, ніяк так справи. А до речі, у нас же ж не так давно видавіна була. Афілейту. Коли-то 20-го. Что-то влетав теперь. Не. 5 повинна быть. Шукаем. Ау. Ой, жухнув. Ну як ён гэта робіць, та? Безсмертні термінатори, які трохи контужені ходять. А ти хто таке? От хто мої схованки чистив, сука! А, ну во, почалося. Карма прийшла. Завдання провалено. Альбо не казать дурням, каб яны поклали туды гарэлку. Божухна. Ну я не мог утрымацца. Артефакты... Ладно, той целик. Я б заігнорував. Ну, артефакти і детектор. Это просто капцы.
Ой, а щось у нас надто камізолька пошкоджена. Так, бандитский беспредел. Поговорити з кодлівцями. Ходім туди. Дурка і люди. Веселіше. Ваша розмова Зоришка, страшно глядіть, що ви там пишете. Чому Зоришка? Я жодної лайнки не бачу. Ну, фільтр може по-дурному працювати. Я його відключав. Насамрэч. Там, каже, певно, є налади, калі гэта твічоўская аплікацыя. І я, дарэчы, не памятаю, ці... Я яе... Мабыць, я просто калісьці адключыў і забыўся. Это что, плоть посмажили? Да. Я гробил на ее. Як часто, да, ты еще не подумал слова. Угу. Не попадай с мясом. Такое собі м'ясо. Засолив. Ну, мабуть, хіба що під солью полепі. Ладно, напевно, ё-моё. І залетіть сюди, оглядіть гэтую локацію. Ну, навряд чи тут артефакти будуть. Ацид? Що за ацид? А, уксус. Заблукав, сталкере. Тобі направо і нахер звідси. Ага, ага. Ну, вы и ветливые, конечно, хлопцы. А не надо ли смело размовлять? Зі сталкерньою базар. Червоний ніякий гандлер. Куди преш? Це бар Кодла, йопта. Усіляким уродам і вільним вхід заборонено. Мені пофігу, що у вас тут заборонено. Ти взагалі припух? Приб'ю! А він може ще довжий зброю, то з кишені обрати-то, дурень. Та куль. Из блокаста. Я не пошел. А що за жаунери у їх тут таке шлендуються, ага? І ти випадково не варта, а? З бандюками працовничають.
Ой, я ж адсюль ледзь дацягнуў усё на продаж. Змеиный кодло. Так, так. Ой, божухна. Бедная спина это... Як его? Я забылся. Скифа, божухна. Забылся як... Головного героя кличуть. Хтось балакає. Так, колбаска. Хутка не зможем рушиться. Тканова пластина. Каб так, ён бы вытягнуў усё учора. Калі я не мог дапаўсці. І вымушаны быў паскідаць купу зброі, якая на продаж ішла. Колбаска так, тільки мені подається, ми зараз її хутенько і жрем усё, бо тут тільки стільки їжі, а місця у кишенях не мам. Хо-хо-хо-хо. Зараз обоп'ємося. Нічого не покину. Все, пішла на 2 уже. Ну, я поскидаю, як відомо. Покуль треба не збирати. І вже поглядіти, що не пойде на продаж, що пойде. Все, не могу рушиться. А зараз будем сортовать. Бо щось споживати. Так, викинути, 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 викинути. 68, 69 кіля. Ну, яшчэ живем, пакуль што. Ху-ху-ху-ху, яшчэ ежа. Яшчэ зброя. Генеральный участок в лаборатории Луцхрон. Ну, у нас приблизно так само тени Чернобыля проходили. Довольно подобным. Так, эту зброю отрымливается уже скину. Угу. А вот это не. Не разнобел. Угу. Ну ладно. Водный. В бібліотеці з музичкою? Ні, напевно, ні. Це схованка. Ну, отримлюється так. Ну так, там хоч грошей хапляла, а тут таке стільки вже на ремонт іде. Що жах.
Кракер, йо. І у добрым стані. Так, нейкая нотатка. Сховок для шаха. Ага, ага. Ну що, опіваємося. То бюст? Не. Это не бюст был. Зачем не бюст? Так, ну я тут такой... А, мы еще на... Это самое, на стороне не ходили. Ось по гэтых трубах кудысьці можна потрапіць. Трэба нейкі артефакт, які б спаўніў побач гандляра. Вось гэта было б топ. Вот. Грав Селенко, там був прикол, що чим крутіше храм, тим крутіше NPC біля нього спавниться. Стільки сміття натягав, що там спавнились монолітовці з плазмоганами в костюмах Крайзіс. Спочатку вредно прийшов схрон був на барі. Внутрі всі хваляє, я лутав свої карти. Ай. Зараз знову кудається, будемо опіватися. Пайшов оглядіть локацію, як завжди. На блутусі ледь повза. Ну кудысьці ж гэтыя трубы павінны прывесці? Да якой-небудзь схованкі, не? Не. Я гэта скіф не забіўся з такой вышыні. Зачинено. Бо ён же ж може забіцца. Як няма чаго рабіць. Ты там акаю замок ці не? Не, нема. Ну, все равно дзверы не адчыніцца, я ўпэўнены. Угу. Вай. Да божах, ну да колькі можна гэтую гарэлку пхаць адусюль? Зона алкашоў. Ой, усё. Прыйшлі. Ладно. З'їдаємо що.
Не, капу нема. Мультиплеер, Макс каже, будуць дадаваць, але мультиплеер будзе менавіта як раней было, то бок там кадызматч, усё гэта. Бок змагання паміж гульцамі. Але пакуль што і яго не мам. Еще один схрон лежит для каштовных речей. Забыв установить замок. Тупе в бару ходили с кулеметами ТРПВ. А то ці размоды яны ў тебе сцягнули, бо ванільнай гульні я не памятаю, каб штось з схованкі маглі красці. Лавайку трикоточка. А 3 тому што апіўся ўжо да 3 у вачах. В автомеханіцы. Ну, я б не быў упэўнены, што сантэхнікі не зусім не цягнуць у автомеханіцы. А, дык это сапраўдны модпак салянка. Я думаў, ты маў на ўвазе просто якіх модаў набраў. Раз это так адбылося. З другой халфы, бо я... Ой, что я протиснутый, ё-моё, навошта я антарад пожал? Калі не блытух, Half-Life другі пазней выйшаў за сталкера, не? Моды, вядома, пазней, я просто за тое, што і нават рухавік гэта выцягнуў, гэта гравіган. Шпильненько. Так, ну глядзім яшчэ вунь гэты будынак. Калі можна патрапіць усярэдзіну, вядома. То і наўрад ці. Но все як звычайно. Угу. Кацы штук 120. Не лагала? Ого. Не, ну я памятаю ў тыя часы, калі актуальны быў другі сталкер, усё ж такі і не ва ўсіх яна добра ішла для той час. Так, ну що? Вертаємося в таким випадку до гандляровок. Чи яно. Ходім. Мо треба поскидати усе. А що, дякую.
Дуже багато по квадратурі. Не, ну у гульнях, я думаю, не буде таких масштабів. В слабенький комп пішло як треба. А, ну на низьких. Ладно, ходим так. Я сподіваюся, меня там АК приймуть, а не отбудется так, что это поскардится алкаши. Если это квестику так званую. Все равно, як учора йдем. Паузем, знову облутане до немагчимості. Не треба безлімітної кишені. А, блядь, у нас же каточки отключенные подчас сталкера. Ну, аватарчики. Просто мы гуляем и так на низких наладах гульни, и у меня просто процессор у 100% забитый зараз. Ну, это просто как каточек на стриму присутнічав. Что магчыма было позачынена. Можно побачить у меня с горы 90, 99, 98. Кишени, ну так. Все так. О, мы пришли. Я уже подписал навод, как не было питання. Таймер это розыгрыш цукерок идея, что година. Мне подается, это питание уже задаете нам вот ты, кто уже ведает. Я не скажешься, не ображаюсь. Мне просто подавалось, что и ты уже ведаешь. Я не это бачаюсь. Та ніяким випадку не ображаюсь. Не треба вибачатися. Я просто за то, что прокляну идея через рынку подругу питання і не розгадати таймер. З того моду у мене саме яскравий спогад, коли знайшов флешку з групою Nightwish. Ого! Плеєр, да. Так, під час викиду, коли не було вогні, я з кулеметом вибиваюся від орди зомбі. А, так то ти вже не за тінь Чорнобилю кажеш, бо викиду вже ж вперше не було. А, так ти не бачила? Розумію. Да! Боже, ну тут таки сталкери привіди ходять. Ви бачили? Ну во, хоча б не треба за ринку подругу тлумачити. А, що? Що відбулося зараз? Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе. Дешевся. Передається. О, ось зараз відбувся гімонки, щось з киришками. Ні, ну таким чином працює. Вибирай, сталкере.
У мене не Да дорого. мені подається, повинно було бачити. Ну ладно, Хабарчик, показуй. у нас гэтый функционал уже довольно давно. Так. Гиперкуб. Не, гиперкуб не продаем. Не, спочатку давайте зброю непридатную. Детектор минуле. Зараз злютаємо до корчмара. Хабарчиком. Пачком. Ну так. Не так часто, на жаль. Ну, розуміємо, працю. Ну, реалізація ідеї, ось гэта дякую вялізны Гомзіку, тому що він написав у виніку скрипт C-Sharp. Дик танчить усе так само до аватарчика тичиться. Що відключити? Припекло ж Нестора за. У нас же ж його мемчики, якщо пам'ятаєш. Ось. І это. Губитись так невчасно. Хоч би кого за себе лишив. Це все ще про селянку, там навіть були через вибухівку на спині. Так, я не поспів. І махали, коли підбігали до тебе. Москіти. Жах, неважливо в якому костюмі, скелет залишається цілий, а тобі капець. Ага. Що дякую. Було б за що. Я не всю зброю-то продав. Вибирай, сталкере. Дорого. Ну. Да. Хабарчиком. Он нічого не отримав. Горилку, до речі, можна продати, а ось їжу я складаю. Накопляємо її. Так, это прицел. Кудись можна причепити, ні? Що там є? Ну, що там є? Я криху позмінив эту нагороду, как это саме інтерактив був. Бо раніше я на місце заставався, а зараз ні. Не може зайти на Twitch? Ой, там музичка цікава зараз. Тут така. Вітанки. Дубка пече. Гэты канал часова недоступны. Что? Через что? Вітанки, Влад. Ради бачити. Нікамела, можеш перекласти, що там ока? Так, буває. Вайленс то ж гвалт ніякі. Який у сраку гвалт? Найс. СМС, но вось Ксюна гэта скарцілася вельмі. На ХВ треба просто працаваць, мабыць, іншага аператара. Ну, да рэчы, іншую ўжо, што маляфілейт. Спрабуй. Трэба. Забыв привітати.
Так, кого не завітав? Влада. Я Нікмил тебе завітав. Ні? Хіба ні? Угу. Щось робимо так. Мабуть, то все ж таки глюк був, бо... Violence. Сраку Violence. Цікаве, є що-небудь. Підзаробити хочу. Наушники, це добре. Людям завжди щось цікаве знайдеться. Вибирай. Запам'ятати тварину, яка творила. О! Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе. Це добре. А що про себе? Чекай, ти маєш на увазі, ти просто не мог зайти на свой аккаунт? Это не у меня? Так, забрати вантаж, артефакт до пахана. Я ні холери не зрозумів. Так. Я заховався чи ні? Привіт, сталкер. Цікаво. Так, на мінімалках. А, ні, у сенсі, на мінімалках. Один вельми відомий Ну, бо каточок у мене з'їдає більшу частку процесора. попросив мене роздобути цікавий артефакт. Може він його замість прес-пап'є використовувати буде? Не знаю. А, я зрозумів. Просто Фоксі написала, що ти не мог зайти. Сіянську чатку збронено. А, до речі, блядь, у нас тепер фільтр працює. Автоматичне кисло видаляє. На сосійській. Так. Займусь цим. Тушін хоче. Який артефакт? І не забудь випити на доріжку. У стримерботі. Ну там скрипт, його треба наладжувати, це все. Тобі ж прості, Влад, через бот Бандеру. Він там і по літрах працює. Єдине, що, звісно, треба буде... Или потрібно буде когось сюди виключення додавати? А, допомагає. Добре, добре. Мішка бубні, добре. Губні гроші. А, стример бота. Вчаєш. Добре, добре. Ну там якось щось просунуте можна ще зробити, ну за допомогою C-Sharp. Чекай, які артефакти, йо-моє, глядя. Бітштекс. Є у нас такі ціні? Угу, добре, добре. Це добре, що буде? Так, галька, корона, король, головка. Та йо-моє, ви можете квести давати на артефакти, які у мене є. Що за скам? Несяєва. Лера. Ну, отримується із камінь. Ну так, так. Камон сталкером. Напевно, зараз прийде хтось продати, бо ремонт зараз буде вельми нятанний. У мене усього 7000. Це просто ні об чим. Ну, за спільне діло.
Це яке ще спільне тіло? Сам ти тіло. Пані Камила, а гэты божухны пабанены это пашвары карацей. Это ж з буйных сасейцаў, сасейскіх стрымераў ці як? Так, шкарлупа. На продаж, напевно. З краном. Гэта і лайно? Туды. Каб яшчэ пермачом? Это ж, напэўна, не пермач. Сасеецца 100% срака палае. Так, ну шо ж зрабіць там? Па-першае, можна гарэлку прадаць. Так, гэты цэлік я пакуль выкладу, я не пабачу, куды яго прамацаваць, але няхай будзе. Набоі 5,56 накапляюцца. Но для 500 уже набрали. Так, 9,39, 5,45 споживаем. Да и все. Так, а квест же ж у мяне не ўзяты на гэты біўштэкс, не? Я ж зараз... Угу. Повертати. Так, что я еще раз пропустил? За який грош там розмова? Га? Ага. Міхайся, танчики, дякую за рейд. Я просто крыху распаталычусь через то, что атрымаў запрашэнне ў стрімінг Together. Думаю, что адбываецца. Я гэта калі ты там акол 4 різны гуляеш. Як у вас там прайшло? Калі ўжо даб'еш гэтую плаціну? Які дзелавы каты. Так, як вы, хоць просто так продавай гэтыя артефакты, уже шчыра кажучы. Выбирай, сталкере. Аднолькава неяк. Хабарчик, показуй. Хабарчик. Что зараз ремонт? Так, шкарлупо. 10-16 з 16. І гэта на апошнюю гэтую ачыўку, я ты казаў. Ну, добре, забавив уже. Успіху. За поребрикових. Ага. Тут ще й по сталкеру. Не. Так, мішний сяйва, мабуть, пакуль не буду чаплять. О, корону продам.
7000. Так, ну ось гэты артефакт трэба захоўваць. Ён карысны, опер кровотечы максімальны, тэрмазахіст. Так, нотатку, ПДА на продаж. А, горелку я ж хотел продать. Это цалком продам, потому что она мне. Повертайся з хабарчиком. Так, сегодня вердуху забил с гранатомета. Клипчик зробить, ага. Іншую. Ну так, Твіч уже щось корисненькое зробив. Ну, був зовсім гамон, конечно. Так, корона. Покуль гэта выкладу. 2 гранаты покидаю, ходим ремонтоваться. Сподіваюся, по ділу. Ну, ён же ж хутчэй за ўсё яшчэ і не пярмяць, што атрымаў, на жаль. Упэўнены. А, ну, тапарэлі. Курва. Вось каб пярмаць. Ну так. Псірився. Обирай, що з пушкою робити будемо. Вони ж всі такі. 18 тисяч. Ура. Вітанки, анонім. Як маєшся? Пермаш всі пофіг, винесли з місяця з нього, але на кращому випадку десь рік присидіть. Ну, каб яны яшчэ далі гэты год, я щось не ўпэўнены, што это надоўга, на жаль. Неяк пессімістычна я на гэта гляжу. 18 тысяч ремонт камізолькі. Просто гаплык. Ракам. $7 тысяч противогаз. І гэта я учора толькі апрануў новую камізольку. І ўсё, у мяне зноўку няма грошей. Камізолька не адрамантаваная. Не. Переконати тепер важко доведе. Трэба ж, каб штось рабілі з эканомікай. Ну так. Бо ўсё, што мы зараз прыцягнулі, ну, каштавала 10, ну, менавіта цяжкае такое, 1007. 2 знойдзеных артефакты я яшчэ прадаў. І ўсё, вось 18 тысяч. Не, і 15 тысяч у выніку было. Бок мне яшчэ 3 тысячи не хапіла на ремонт адной камізолькі. А яшчэ зброю трэба было адрамантаваць. Противогаз. Гаплик. Ну, так гэта казаў, Макс.
пропонував, там один з цих Не вони, то господарі їхні. шляхов. Що робити? Ну, калі ідзе об'єм, можна будзе спытаць, канешне, але ну, паглядзім, калі ўжо зусім хамон будзе, будзем карыстацца глічом. Як тобі народу написано, так воно і буде. Не бажовий хоч. Не, хамяк у сэнсе намагаешся ўсё абнюхаць, абсмактаць і ўсё па шчоках запхаць. Ну, у сэнсе. Лутаман, карацей. Купу там не трэба. О, а ось схованка. Та йоме, ну, не об чим. Ну просто гэта часу займае шмат і не тое, каб цікава глядзець, як тут лутаманю. Ды з часам яно і самому набридае. Ну, за спільне діло. Це яке ще спільне тіло? І тіло. Ти діло. Будьмо. Ліховики завжди виграші. Ну, так, я так... Вай. Ладно, ходим далей по квесте. Але чым далей, тем дорожей будзе ремонт у нашей камизольки. Зараз від себе додам. А я не зрозумел, это не тая схованка была? Один я, Да ё-мо. О, куди сосінка пила? Цей кітик. Без каму. Ну я могу оригинал скинуть. Я ТВ. Зараз тільки мені знайти треба. Напевно могу. Во, я оригінал зараз. Все. Слышишь, территорию вред. Ну так.
Ще даже щось задумав. Так, отрымливается ось так. Идем. И 10 лонка. Мы один. 10 метров. Ху-ху. Ладно. Не, захрас. Ну, хтось тут таки сидів. Так, і... Оп. Опа, целик. 4х, ПДКМ. Так, интар, лавина. Угу. Ну, чайс, до речі. Ні, то не чайс. Чайс у нас по правому боку. Вон там окопайне бить. Дойдем. Ну, просто улічуючи, як я марную час на увесь лутінг, то не хутко будем. Але б не покластися усе ж таки менше за 2 тижні. Часі. Так, а які тут такі целик у нас причеплені? Збільшений магазин АКМ-74. Знати все. А целик нельзя снять. А що з лухта, а чому? Ладно, нехай буде. Так, горілку викладаю, криху аптечок можна викласти. Знову криху оптимізуємо рештунок. Зажрався вкрай. Ну, знову ж таки, по відгуках Макса тут таки не зажрешся. Треба кофікселі. Анекдот сам собі не розкаже. Зібрати кожної тварі по парі. Приходять до нього 10 вартівців, а він їм: мені тільки 2 тварі потрібні. А это мы уже чулим. Загнув, так загнув. Так. Зараз би в лазню. Не податься. Давайте по правому боку пойдем, напевно. Чулі смійся. Горілки випіти, ковбаси поїсти. Ну, горелку тут така просто куди не плюнь. Душуль лежить горелка. А ось ковбаска то скарб. Тільки я згодна. А темно-то як. Сам речний зовсім. Як тут така купа контейнерів. Якая? Копченая. Провяленная. Смачная. Во. Смачная колбаска подобается. И вороны. Так. Чули я еще сталкер Вов ніколи не шкаф де-факто аномалії цирк. Непогано.
Я, мабуть, на аудіоцитату додам зараз. Вибір пенсіонерів. Ну, ось на початку я ще, на жаль, автору щось не додавав. Десь писали, треба було. То в день був. І попилась локоточка. Маленький носочек. Точку час не заховався, нормально людей, так обісрався. Морфа не поважаєш некроветерана, ніж мерзайської воювали, як ти некрожив. Ну, це самовар, подається. А, смок? А, я не побачив, не побачив. До речі, смок давно не бачили. А, это шиї был. Не, это не найлепше. Это, ну, найлепше за все буде з дисплеєм, як. Мабуть, я ще які-небудь додали, ну, побачимо. Де твоя? Ось ХВ. Це кринжи. Привіт, світаночки, вітаночки, рада бачить. Мойсик, справи. Невдаху. Твоєму доконаю. Непогано. Да, я ж... У мене ж хвороба лутоманія. Я покуль обшукав малу зону, кордон, зараз тільки до смітнику, ну... Ну як тільки зараз. Вчора досталися і тільки почали обсмоктувати все. Ну так, трошечки засидим. Давай. Пан Могильчик і танчики, дякую велизний за рейд, танчики рейдерам. Як у вас справи? Як маляваночки прийшли? Та ж сама хвороба. О-о-о-о. Клуб анонімних лутоголіків. Треба відчиняти. У нас тут такий протяг сталкеру, покриху обшукуємо той самий смітник. Сталкера. Мама казала, ходи до музикалки. Ти хто? Би такі сюїти на гітарі мужикам лабав. Сталкера мыша? Оу. Отрымливается, уже подрихтовался. Целком. Щось я нічого не знайшов. Роль тих рештків транспорта.
Угу. Як у вас справи? Ліпус, могильщик. Як маєтеся? Оп, знайшов сюди. Ну, схованка лайна, но тим не більше. Вона знайшов. Для дров майже. А, зрозумів, зрозумів. Ну, такое себе. Или так. Та, ти... Боже, ну да як же до вас худший та... Та бегчи, та помогчи. Ховалися тамака. Ні. Так, жерть щось треба. Угу. Тримують сталкеров забили. Убираем світло. Дайте проскочить, боже. Ні. Хто з їх ворог? Це ще були та іншим часом. А, ні. Все, я не самі дали ради. О, не добиты. Не, он помер. Холера, я уже хотел ножицу распаковывать. Давайте уявим, что я не добит. Ну, по типу. Ну так, запатч ось на гэтым тыдні абяцалі. Дапільваюць мотары. Ага. Ну, пакуль што галоўная скарга нават не прадуцыйнасць зараз ідзе, а ўжо на эканоміку гульне. Я ўжо пачаў гэта адчуваць, мне вось казаў Макс, выпіць які дапамог пачаць гуляць. Бо рамонт тут таке шалёны зусім. По коштах. Нават лутаманства не дапамагае. Ураган у будинку престарілих. Ураган у будинку престарілих бабки. Ой, підлагнув, але знайшли схованку. Не повинен. Оп. Где? А яшчэ мяне сёння гульня спакусіла на злачынства. Я скраў хабар. Вось гэты дэтэктар. Ён скрадзены. І там артефакты яшчэ былі. Фух. Дорогие экспонаты студенчев, ты... Водочетки, що по ночах в цій місцині грає серійний вбивця. Я свічничаю, носить шапочку з фольги та допиваю своїх жертв ножем під якусь невідому звідки музику. Зараз ми його не зустрічали.
Не, ну насамрэч команда забойцы ідзе без капелюшку в фальзе. Таму прыкметы няслушныя. І нікога вы не знойдзеце. Вы нічога не дакажаце. Ау. То ўсё гэта падробка, фейкі. Фотошопы гэтыя ваши з інтэрнетаў. Ну, так, вырабленную в Польше. По закону за фейки. О, з'явився. Сюди. Ай! Камень, говорю, на здоров'я будете як? А, вага слабкі. Дуже поширений артефакт, утворюється в аномалії гравітаційного типу, червоно-бурі прожилки на поверхні крові каменю, виникає через відкладення солі з заліза. Ну, логично, что не любите воду. Так, ну что и одни-то жбурляют, а? У повітря. Так, я хочу еще раз особенно заховаться, напевно. 19 годин. До речі, у Xbox у мені щось написано 37 годин було, перший, коли я запускав. І у гульні у виніку 22 години. Откуда ще 15 з'явилось? Это ж той скам-стрим был. Где меня откинуло по прогрессе. Я уже и забылся на вот крылья. Мабуть, не две. И две. Не, ну не 15, так, я думаю. Ну що, де лут? Викладаєте його сюди. Буду приймати. О, тишка блакитная. Ну, такое. Маленько одна око дівчинку, більше не цікавить, хто живе в скорішнику. Вже довідалися. Ну зато и птушка не голодная. Уа. И танки, сержант. Як справа, як ми ще. Угу. Угу. Що? Випробування на скокі. Круг людей, гарна ідея до гри. Угу. Не долетел. Ну так, головне ж. Не, ну мабуть його ніякі цивільні ось.
Якая. Я просто займаюся хто, як завсюди. А. Так двері відчинені. Туди ходім. Так, про детектор. Нічого нема. Просто дослідаємо. З'їдає котяри. Ну, тоді каточок не голодний. І нічого нема. Ходім на другий поверх. Ні. Потім з каточком все добре було. Я ще покушав і пішов відпочивати. Не треба там щось видумляти. Оп. Надвага, вітаю з вертанням. Ну так, тим самим ножом, який у нагороді. Ну, зато грошики, конечно, будуть. Слухайте, я вже, мабуть, спитав би за гліч. Макса. Продавать по кошті, які написали. Вот капце. 17 тисяч. Такі боль. Так, это я уже обшукал. Это бок рушим. Угу. Сюда не потрапить. Ну, як завжди, да? Угу. Там є ще головний будинок, так само ніяка фабрика. Що, і сюди не пролізти? Ні. Ні. Не вибивають. Жаль. Мы гуляли еще такую гульню, эфир зовется. Нужно было знаки двери отчинять. Ой. А откуда тут только столько танков? Да мы потрапили. Оп, колбаска. Я ж не впевнений, що у нас які добрі танки. Чекай, це не Абрамс, ні? Или пластины подобные. Да як би він тут такой опинився. Да я сам не видаю.
Тряск на кордоне Сибири. Было бы непогано. Личники и советские. Не, ну так-то я думаю. Не, ну щось до радянських яны не... Певно, не зачем подобное, не? Ну, я так само не тямлю в этом усім. Важкі. А, ну... Так, есть шташи легкие. Вона не з іншими. Ну, усім мені подається, що ніякі, ну, все ж таки сучасні виглядають. Ну, тому ж радянський був шматом лайна, тут така. Сповся пужо. Маневрення. Ага, низький звонковий активний броні. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, не тямимо ще. Не зрозуміли. Так, ой, що це? За тунелі у нас тут. У нас тут така аномалія зі шклом. Ну що за гук, і потім побачив нарешті. Лера. Шпільна аномалія, у повітрі просто висить шкло, об якое можна подрапатися моцно. Так, дякуємо за тлумачення. Що це таке у нас? І що? І на що тут намальоване? О, драбину бачу. Давай, чапляйся. Ладно. Придется идти, як пришли. Ну, зато я у дружиню добре скотчу. Ой. А ось тут только об столі він зачепився. Високо подскоп. Ну ти поглянь. Якби ще пательні літали, то аномалію можна було б назвати «Прийшов пізно додому». Панорлих сьогодні добре так. Стендапить. Ну, намагаюся, а ви зараз, певно, вже давно заховався, дякую. Ні, я не заховався. Ага, активував. Ну ладно. По мне все равно не потрапило. Так, що у нас по ВЕ? Ну так. Вообще не забывается нагадать. Такий важливий момент. За що щиро дякую. Ну, это ще з чистого неба було.
Як раз таки у красавіку проходили. Да што ў мяне ўсё ў гэтым красавіку? Пэўна, ўсё ж таки красавік быў. На што не спасылаюся? На Ірынку подругу, на штосьці яшчэ. Усё красавік. Угу. Зачапіў пастку. Ну, дарэчы, сапраўды пастак ж, пэўна, не было. Толькі ў катсцэне была, у ценях Чарнобыля. Потым усё. Там нідзе не было. Так. Михась, ты ж можешь сачыць за бітрэйтам з долу в АБС радок, на якім усе дадзеныя па стрыму адбіваюцца. Там квадропіт фреймс, бітрейт, гэта ўсё. Ну, у любым выпадку зменшаць, ну, пытанне, конечно, які ў цябе бітрейт усталяваны. Ну, 6500, ой, не, 6000 і звычайна абіраецца у наладах. А 500 яшчэ дакідвае гук. 500-300 яно ў гэтых межах трымаецца. Проста Twitch ён болей не дасць і не дасее бітрэйту таго. Ну тады няма сэнсу змяншаць, калі ўсё добра. То ўжо альбо Twitch, альбо правайдер гледачоў. Бо калі бітрейт ідзе, то ўжо неправільна стрімера АБС. Еще было зрезание мяса, кровотоки. Но мяне аномалія вось задушила ўсё ж таки чамусьці. Это кто такие? А так, вось трофеи вернули, было б добра. Тільки одна якось без філета. Ну так, до речі. Я забився. Тады можуть бути. Ну, з одного боку, все ж таки бітрейт, певно, усталяваний. Ну, просто розрознення не змінить. Не блытай афілейты з партнеркай, тому што гэта зусім розныя рэчы. Партнёрка там зусім шалёнае патрабаванне. Так, хто гэта такія? Там 75 сярэдні онлайн на працягу месяца, без уліку рэйдаў і ўсяго іншага. Ну, карацей, дупа. А афілейт гэта... якім зараз у асноўным. Wave 4. Жах які. Ти замот той, який сусід зробив. Вже трошки партнерка. Та зараз. Ні. Мені отож час середній лайн так собі. О, ролів. Іншую з киришками. Так, ви хто такі? Що ви мовчите? Це тут нарисував. Все, отдихай. Що, бандюки?
Яшчэ адны? Я ж ужо знішчыў ваш табор адзін. І вы нават не пачынаеце па мне стрэліць? Хто тут замаячыў, кажа? Стояти, бля! Тобто, стій, сталкере. Тут територія військ торгу. Без особистого запрошення Рузвельта не пропускаємо. Угу. Ну, напэўна, пазней па квесце, ладно. Але чаму ў яго тут так бандюкі шлэндаюцца? Ехай выйшаў за Рузвельт, паглядзім. Конкуренты тых, якіх знішчу. Ну тыя надта быкавалі. Ну паглядзім. Мабыць, все ж таки сапраўды па сюжэце нас сюды прывядзе. Ведаеш, що быў. Уже не настолькі дзікі. Так, вяртаемся тады па тую схованку. Так, вырва, раскоп. З них одного дівчинку. З усіх. Одну. Ти хто такі? Іди з бугром перетри. Бугром? Та ви чалавеческую мову ведаеце? Усё гэтыя яшчэ ауфы нейкія. Дядь, з цим до пахана. Ё-моё. І бандюкі нейкія. Іди з бугром перетри. Хто це Ти бугор. Нарисувався. Та йома, ні, нічого. Я тобі зараз так пошуршу. Ти балакаєшся. Поговорити з корлівцями. А, чекай. Ні? А, ні. Це не вони. Ладно. Няхай пакуль жывуць. Так, ну тут, конечно, я глядзеў, пэўна, не? Не. А, глядзеў. І уколок. А, там якая аномалія шкла, я бачу. Далеко. Ці ні? Ні, дякую, не буду ловити. Но хутчэй за ўсё ў цябе атрымаецца. Бо мне падаецца, з маім аўтаматам это так надоўга. Так, вот, я гром человека. Великий двор. Перебивать. Дякую, сталкеров. Ну, я не упэўнены. Калі я позабіваю, я не потраплю ў сярэдзіну гэтага будынку. А там ка што сіё. Прынамсі лут. А лут? Мы не можем пройти. Ой, зачапіў аномалію, я такую казаў. 1.30. Ну, 1.30 яшчэ по-мужицки.
тут такого уже годин 30 ён. А у выніку, що ми? 2,5 локації оглядели. А яшчэ іх ху-ху-ху-ху колькі. Ох, утек. Так, гэта у нас атрымліваецца уцякаць ад выкіда. Онка. Ёма, ось гэта крыўдна. А шо так? Ох, утек. А ножки целые там, а не погнутые? Не, ну инакше бы ты, конечно, не усталявал. Ну, гранты, на гранты хоть? Ох, утек. Ох, утек. Котика, мені треба твоя дирка, я не можу вийти. Не ведаю, хто там з ким б'ється. Гуляю по тим, хто я. Гранты тільки вчора відправили. Ну тады павінны штосьці зрабіць гэтым. Адзінае, што, канешне, з гранты гэта 2 тыдні чакаць якіх-небудзь вынікаў. Крыўдна спачуваю, видно. А які браў? AMD? І это Intel. Оп. Гонка. А, 5600. А ён же пэўна не X3D. Ці ён самы. Увеличенным кэшем. Ну так, это ж случайно. Ну, у любым випадку непогано. Просто, мабуть, варто було брати все ж таки X3D. X3D там вялізний кеш, яны зусім там файныя. Зусім добрыя серыі да гульняў і ўсяго іншага. Так, то яшчэ не было там дзе. Шо скам? Ну, скам. Ой, ну що я роблю? На викинуте.
документи. Блядь, справа в тим, що ти все намагаєшся використати команди, які працюють до аватарчику, яких нема. А, від ти намагався. А, у Нікомату є. Так, мені вже треба на лоточок, я зараз дійду на кілька хвилин. Глядим ключики. Хопить летать, ты подшвара. Ну за що? Я ж спать не змогу. Так, по-моему, поставил. Мстя и рынки по дороге. Мяу. Що, эта дубка використана? Ні. Ах, ти ж курва такая. Куль тут. Брате, слухай, тут артефакти є один цель. Вибачай. Що? Що? Не бонькай! Не бонькай! Не бонькай! It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Gordon. Barney from Black Mesa. It's me, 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 Gordon. It's me, Barney from Black Mesa. It's me, Gordon. Що, своє забіг, чи що? Чи наші допомоги? Ну не спрацював. Бульйон не пострелив? Чи як ЄРТЛ працює? Hey, you.
finally awake. You trying to cross the border, right? Що за неповага за котов? Він майже помер. А що дають за котів, скажіть? Нічого за них не дають. Тю! Геть от Що кота! нам робити? Якое ж? Я літерально підскокнув. Дякую, що звітав. Выпустить меня отсюда! Выпустить меня отсюда! Я ось зараз сяду каля двері і буду мяукати. Чому мене не пускають? Мяу! Мяу! Біжим, біжим. Мяу! Stand up. There you go. You were dreaming. What's your name? Well, not even last night's storm could wake you. I heard them say we've reached Morrowind. I'm sure they'll let us go. До сраки воно мені. Ну, до сраки, так до сраки. Я вивчим справа зараз. Чує чоловік! You don't want to hear about that, Vault Hunter! You want to hear about loot and packs and explosions! I'm Torg, and I'm here to ask you one question and one question only. Explosions! Так. Access to Є той реплей буфер, який там казали. Наскільки воно зараз протримається, зараз поглядимо. Вибачай. Що? Воно чомусь збивається. А, знову. Курва. Замість інших справ прийдеться сьогодні в этом займатися. Так, на кліп є, но... Короче, той скрипт не працює. Так, Михайлович питався одночасово... Ні, воно не працює так, бо ви та іншим шляхом ви та нагороди йдуть.
Ноликовые одночасово не запускаются. Ну, шукаємо далі схованку. Не повинно, бо там ККД повинно бути. Так. Ну, там ККД ее не повинно списывать. Ну так, а 4 побачимо. Працює чи ні. Бежи! Убил? Я навіть потрапив під роздачу фильтру бота. Что-то российские слова, российские. Не то, не то, не то. Кота посылают дуже небезпечную аномалию з артефактом. Від Шрёдінгера. Окей. О, все, можемо бігати. І що, знову куди галяров перцися чи як? Напевно так. Пропускний пункт нам поки не варто. А, ти вже пішов? Добраношенько милом. Раді побачив. До відпочинку. А что там ока пропустил? А, видите? Шрёдингера. Вот так. Шрёдингер то еще. Может, так с котом. Ай. Я ж складано все наладжують, що в мене не працює як потрібно. Ні. Ну, это просто фильтр, я просто видаляю повідомлення. Ну не спрацював. Як її лайну працює? А як? Ну, бзденькая. Не ты об железо.
Не то я натиснув. Терекону Що, здесь і схованка побач знову з'явилась? розуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти Як? не зможе. Ладно, спочатку шукаємо схованку, потім. Це яке ж спільне тіло? Сам ти тіло. Будьмо. Науковий жарт. Знайти путнього провідника. Дякую, блядь, що було. Рад був бачити. Дякую за 11 місяць. Радий був побачити. Надіюся, буде можливість почастей заходити. Хто тут нарисувався? Все, отдихай. Сподіваємося. Добраніч. Тихої ночі. А, выше метра, ага. Ну, ползем до горы. Давай, Лера. Та що ж ти дурний такі? Уже ти скіф. Вже не може заскочити. Десь туди 11 метрів. І що? Я ж сюди ніяк заскокував. Треба до гори достатися. А, чекай, мабуть, з того боку махчемо. Охо, радіації та кольки. Так. Ну, менавіта ў пэўным месцы. Ты смятнік, купа смецця, якая заўсёды была вельмі радыяцыйная. Але у арыгінале тамака можна ж было. Памятаеш прайсці. Стадовы ты тамака мог не прытрымацца, калі не хапляла антырадал. Ну так, тут кілбокс ідзе. Ён самы. Трэба неяк праскочыць яго. Ну що ти вже нахаплявся-то? Давай.
Далі. Так, я не бачу. Ну де? Компас ще криху по-дурному працює. 6 метрів ніже. Ага, ще ж таки сюди треба було. Артефакти працюють? Опранути повинен працювати. Протигаз. Ліщати. Ну, а вот лайна. Так, ты хоть не забьешься? Не забьешься, добро. Ой-ой, фух. За головну людину в зоні. За... Бармена, конечно. Ладно, придется выпить горелки. Довго чекать. Та я хотів просто як артефакт попрацював і зняв радіацію. Так, ліщата, радіозахисту нема на угол. 7500 коштує. При протиказ цивільної оборони, косарно дороблені під умови зони. Прізвиська отримав через посильну внутрішню рамку, що трохи стискає на обличчі носі. Діжний захист крихолепі, ще покажки крихолепі, окремя радіозахисту. Радіохови. Радіаційний. Вибирай. Хабарчик, показуй. Зникли вантаж. А які? Чекай. Повертайся з хабарчиком. Хіба я... А той квест уже пішов? Ворона. Монтаж для комнат. Відвідував пхана шаха. Я ж з ним не розмовляв. Чому у мене активний той діалог? Хабарчик, показуй. Ладно. Кров каменю, G500. Там бы шо. Так, ну я хочу поглядеть, як пропамповується гэта багатство. Хоча за все він просто буде шматом лайна. Потом вичехалом. Хабарчик. Що я його хабарчик? Сподіваюсь. Обирай, що з пушкою робити будемо. Радіозахист 15%. Термозахист, зносостійкість. Що ж інші недосяжні? Дивно ніяк. Буде діло, забігай. Ладно, продаємо короче. Вибір. Хабарчик.
Хабарч. Это будет аниме. Давай хабарч. Сямально на двоих ходили, але все равно ніяк. Вышло 13 тысяч. Повертайся з хабарчиком. И 10 тысяч у нас была, то бок 12 плюсу и все. Не, погано зачем разгрошим. Так, 7,60 другие. Можно шрутов крыху подскинуть. Гранат. Тычек. Тычек уже неўзабаве сотні будзе. Бінтов можна подвикласці. Нехай 20 буде. Ну, набої покидаємо як його. До речі, пістолетні набої вже. А, ні, 1050. Побачу. Енергетику криху скласти. Ням. Мабуть, у бармена змінився квест на артефакти. Ага. Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, як ніхто себе перетерти не зможе. Ні, артефакт до пахана. Та пішов ти. Ну як? Так. Ну ладно, ходим далее робить той квест. Та пішов ти у пекло. Но... Не, перед этим злетаем на фронт. Я незвичайний контролер. Я виконую одне твоє бажання. Сталкер постояв, подумав і каже: добре, хочу, аби МСОП пропускав сталкерів в зону без хабарів. І контролер такий: ти чого, мужик? Я сказав незвичайний. Я не казав чарівний. Ти ж ще альбо початок не почув, альбо ХВ. Не вельми смішно. Дякую за почуханку. Так, мы на месте? На месте. Добро. Мы хіба тут только не были? Дается мы тут такого уже шлендались. Ау. Швидше не заскочу. Як всередину потрапить? А ви на даху лежить щось. І як? А, по трубі. Треба на трубу заскочить. А, о, до речі, я тут не обшукав нічого. Пропустил крыху. О, достаточный танк. Два медведик.
нотатка. На них бандита. 11. Другий тиждень на кодлі. Не такі вже шах і псих, як про нього казали. Буває, палку перегне, але пахан, то ні мамка з по голівці гладити не повинен. 19. Зранку чутка пішла, що шпана собі хабір притирив. Ввечері шаф погнав усіх до отруйної діри. Взяв шпану за коміри і підвів до вихлопу. Сказав, живіш як криса, то й здохні як криса. І штовхнув. Шпану перекрутили аж на виворіт. А потім пахан змусив усіх дивитися на рештки. Пиздець. 20. Аж трясе від страху. Вночі в ящик підкинули волину. Походу, після вчорашньої страти, сука, якась обгидилася і вирішила скинути вкрадене. Дупля не ріжуть, що робити. Зваліти, подумаю, що я криса, і знайдуть. Скинути кудись в болото, підкинути в общак і на мороз. Херня. 23. Третю ніч поспіль сниться, як шах дістає з мого ящика ствол. Стріляє мене в груді. Я падаю, але опиняюсь в аномалії. Відчуваю, як мене рве на шматки. Кричу, а шах сміється. Пацани кажуть, заманав криками будити. Дивляться дивно, щось підозрюють. Я думаю, якое. Більше не можу спати. Учора закопав волину біля табору. А сьогодні сказали, що шах зі мною перетерти хоче. Спалили? Ні. Ні, я не дамся. Краще сам. Не хочу, як шпана, не хочу. Вітаночки, фронт. Ради бачить. Як мої сьогодні. Як ти там, ака? Я гуль не зрозуміти, де можна ходити, а де ні. Ну... Бачно, все ж таки паветра штось змяняецца ці штось падобнае. Ну і па-другое, вось гэтае піліканне, вось пі-пі-пі-пі, вось гэта якраз таки рэагуе нейкі дэтэктар на анамаліі. Чым часцей гэтае піліканне, тым бліжэй анамалія. Так, ладно, ходим на словники. Ой, так, все, по трубах. Да. Подумал, захраз. Ау. Ось такое, якое зараз было. Страж волі. Ага. Яшчэ лепей па паказчыках. Боліпская версія аднаго з найпапулярнейшых у зоне бронекасцюмів. Основною метою дапрацавання стала підвищення загальної універсальності спорядження без певної спеціалізації. Ага. Два слова Т. У. Профукали, на жаль, так. Ранее скончили. Норчик, вітаночки, дякую велізне за подписку на 5 долярчиків. Що?
І на 3. Ого. А такое может быть одночасовое? И что? Автоматично? Не, гэтых подписок не было. Дякую, вялізны, дзякуй за падтрымку. Гэта вельмі файна. Патрыён хоць і не жрэ палову, як гэты самы Twitch. Дякую яшчэ раз, дзякуй вялізны. Так. Прывітатись. Добра. Даволі непагана. Ну, рушым далей па зоне. Мы сёння даследуем смятнік. Так, ну атрымліваецца, мне ўжо нават не трэба рамантаваць гэтую камізольку. Можна яе знасіць пакуль што. Все ж таки тут такая эканоміка зламаная. Штосьці я хацеў сказаць. Вось гэта першы алёрт. На жаль, у мяне не захавалася крыніца таго, як я там акарабеў. Трэба было захоўваць ж таки часцей project файлы гэтага прэм'еру. І трэба было перанесці гэты дождж з грашэй неяк на іншы момант. Я неяк не падумаў. Потым ужо, калі ўжо ўсё зробленае было, заліта, так, вось так заўсёды. Не захаваеш, а потым глядзіш, вось трэба было гэта дапрацаваць, гэтае дапрацаваць. Ольга, голову не тысне? Не. Якраз такі яна ахову на сад выкідаў. Дякую яшчэ раз, сыночак. Вось гэта. Секретарша? Чому? Ой. Во, тут можна соскопнуть. Добре. Так, що у нас по наборах? Не, 360 сюди. Так, тут така 339. Далей. Я щось згубив від розмови. Ну, певно, ми тут такого все обшукали, хіба ні? Темненько. Так, обшукали вось гэты будынак. Я пригадав. Щось станочок мовчить. Це ж напевно станочок. Не прийдеш. Подобний там ока. Не, ну так ранее этой подписки не было, я за это кажу. Ой-ой. Норки! Лера, я не подрыхтованный. О, все. Теперь-ка готово. Да, ё-моё, ну куда ты... Шо? Ты его откинул. Ой, выбуховка. Шо? Что за губ? Его обшукать можно. Электронный нашейник. Электронный пристрой у форме нашейника. Всередине металличный контакт, що торкається шиїносія. Нарешті трофей маю.
Ні, ну у описі так, ну заховався, ну просто, ну я ж тебе маю доступ до Патріону, я ж бачу. Ну, Сандорчик раніше скасовував підписку. В общем, макчимості не було по грошах. Носія. Вибачай. Отримлюють снорки наші сябри, бо з їх гроші можна залутати. Правда, вони з курва смоками, усім видам іншим. Так, що, схованка. Нотатка, переписка бувалого і... і коледж. Так, де не бували. Чув, пацани тренділи, що бачили мутанта в нашийнику. Він коледж. Так, базарлі, що він стрьомний, тому типу смиканий якийсь. Вони не доперли йти туди ж. Він же стопудово дресірований. Давай Трабадану як презенту бар підгонимо. А може Баргіз пише, або навіть Купунів випише. Каліч, тоді краще загнати халатом, а не один хер нашийники скуповують. За це може подвійний куш зірвемо. Але це ти чітко прикинув, завтра же валимо. А ось і Каліч, до речі, лежить. Так, конечно. Добраніч, дякую, що завітав. Не побачить. Тихої ночі. Як би все добренько було. Так, а я що, я куди? Дякую. Это головний квест. Я не хочу поки головний чіплять. Так, побегли дали. По додатковому квесту, який нам виглядав. Балакать. Я думаю, друзяка, що відбувається? Невідомо. Йома, кольки їжі. Так, обов'язково вертайся. Обов'язково, бережи себе. Видается, тут только был? Не был. Стане приписка летуна. Вадя Летун. Слышь, ну мне что-то ваши розклади вообще не по масти. Данило Кепа. Та ти що? А які ж? Вадя Летун. Ходите як шавки на дрочні. На кожній, бляха, свист Рузвельт прибігаєте. А він ще той свисток базарю. Кепа, я тебе почув. Коли тобі з базар ноги ламати буде, почуєте інше. Що тут таке за бандюки на смітнику? Ні, ну ми пам'ятаємо, що, звісно, бандюків було шмат на смітнику. А це ж, певно, є і сталкери одночасово, і це... Тут таке поняття ніяке.
А Севендейку на Харкові? На Харді маєш на увазі? А Севендейку так можна я ще раз. І треба не кап якщо, а калі. Я ж кажу, бережи себе. Ну, добре. Гуляємо на харді. Так, цікаві будемо. Ну так, я так і зрозумів. Т9 завсюди. Аби що може зробити. Мабуть, я ще у зомбоїд. Ну, у Севендейку обов'язково. До зомбоїду нарешті обновлення випустять. Ой-ой, викид. Просто навальница. Ну, у нас коли альбо якщо, альбо коли. Коли? Я вибачаюсь. Я мав на увазі навіть не якщо, а коли. Куди мене занесло? Не, машина. Мабуть, будуть. Поглядім. Як вони там, коли працюють. Оп! Лежить хтось забите. Напевно, на дах ніяк заскочить. Ти хто такі? Бігають, що таке невідоме. Ай-яй! А, бачу, як туди можна залізти. Квітанушки, злонорич. Як маєшся. Так, треба сюди ніяк заповзти. Та я розумію, но я просто скажу, що треба, каб було менавіта як каб калі. Треба так робити. Тому бережи себе. Нас покриху гуляємося далі. Так, тепер тут капіроскоп не треба. О, там почався. Оп. Єсть. О, Фоксі, віншують з цукерочками. Бачиш, низько.
А, я що, на місце? Это яно її? А, це якраз таки кур'єр той. Тьху ти, а я вже на схованку сподівався. Угу, так, радіо. Так, жолить паузем. И шо? Я думал, он с кем-то свяжется. З'єднається. Обміркує. Ну, Фоксі ж хворіє. Зараз полегчало. Так, переписка с КПК Эдика Башки. Доцент, Шах знову нашу долю зажилив. Третій місяць підряд. Едік Башка. Тобто нічого нового. Ми ще працюємо задарма, чи вже пішли в мінус? Завтра вже будемо в плюсі. Гурон Шаху має передати вантаж. Час даєте за твоїм планом. Башка, нарешті, позич кілька людей для солідності. Зустрінемо кур'єра раніше, заберемо своє. Це маску на чіпі про всяк випадок. І вантаж одразу в котельну тягніть. Без зупинок. Башка, не перше. Все зробимо як треба. Угу. А біля мене ні немає. Добре, ага. Добранч, фронт. Направить починком. Тихай ночі ще раз. Треба було бачить. Так, я не то відчинив. Ой, это кроводейки, конечно. Противогаз ее? Да ё-моё. Я вообще не ту кнопку натискаю. Оптик. Не хочется мне вернуть бег и скидать его. Ну зараз знову до гандлера вертаємося. От треба скидати. От. Сложность какая-то. Как у Айкус. Побегли, боже, ну как ты покуда бегал. Айка станорчик, а?
Я ж не пам'ятаю, він казав. Давай якось. Ой, Лири собі ляснула. Що зрос? Да у мяне ж памяць як не у каточка, а як у рыбкі. А що там ока було? Чого тут така сабнаутика? А, усьо, я пригадав. Ти маєш на увазі маска подводна, яка подобна на Айкос. Божухна. Будете ви загадками, кажеться. Ну, Фоксі, як мені гэта ўсё ў галаве ўтрымаць-то? То несколько месяцев тому было. Терекону тепер важко доведеться. Паханини будемо. Ну, все ж таки все запам'ятати складно. Не, на Айкос я не злюсь, я просто не ухваляю Айкос через то, что... Ну, як не ухваляю? Я насамрэч не спрабаваў, просто через шутки я кажу, что... Ну, не шутки, а через водгуки. То, что там Акасмак-то не вельмі, не разумею, на что то Айкос патрэбна. Вибирай, сталкере. Добраніч, ну, дякую, что был. Рад был бачить. Пачынку. Баченням. Хабарчик, показуй. Хабарчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Дякую велике за 100 бітиків. Дякую за підтримку. Вельми приємно. Дякую. Добраніч. Так. А що я... А я гандлюю? А, гандлюю, так. Розгубився крахом. Отрымливается так. Так, горелку. На продаж, а это что? Денег бандита. В рамках подла. А, такая нотатка. 345 электронных шин. А, гэта квеставая рэч, трэба бармана яго цягнуць. Мяу.
Ну і що ми маємо? 17 з половиною. А зараз ремонт буде коштувати 25 тисяч, бо ми ж все ж таки білися. Хабарчиком. Хабарчик. Що його хабарчик? А що я йому продав? Чому у мене ще зброя залишилася? Ну ладно. Вибирай. Хабарчик. Хабарчик. Треба, каб його звали самого хабарчика, не Гурон. Припекло ж Нестора загубитись. Так не Демовер 1, 2, 3. Дякую за фоллоу. Сержант запрошаємо. Вітанушки. Коли-небудь. Привіт, Сталкер. Це яке ще спільне тіло? Так, що із тим нашильником-то робити? Є що-небудь. Підзаробити. Добрим людям. Ой, загнув так загнув. Ну-ка. В нотатки ж було за бармен написано. Звикнути. Уже рік у зоні, а від них Реєструй в формі нашийника, середній металічний контакт, що торкається шиї носі. І що? Ну, пойдем, да. Кто там, припоите кто? А, припоя, мы же забили, поели, поблыто. Туда-сюда. Насия. Память. Насия. Ну, Амаль не помилився, 29 тисяч зараз коштує ремонт. Но... Ладно, все ж таки дотягаємо, покуль не помре. Покуль відремонтую зброю. $15 тисяч досталося. Жах. Сіям. Я все повикладав? Не усьо. Так, гранатки. В аптечках нарм. 40. Какие 45-е набои. Кладаю. Ну, а гэта факулі все пойдзе. 15 тысяч. Добра. Ну, конечно, недолго я такое выконваю, через то, что гэта глядеть, гэта облутать, гэта ўсё. Ну, ладно. якось сталкер після гуляв. А йому в обличчя дихає щось здорове, зубасте, з хвостом кудлатим. Білочка, каже сталкер. Сам ти білочка, каже всі собака. Непогано. Так, ладно, все ж таки з детектором на усіляки пробіжимося. А то ну які ще які-небудь артефактики йом.
Треба не забыться сегодня посидеть, поглядеть на это клипы давку. Ці могу я там щось виправити, прийдеться ще раз переналаджувати. На інший бок. Так, это своє. Куль. Замінка. Холера. А я ж тебе відремонтував. Якого ляду? Лови гранату! Кому я на її кидаю? Ладно. Ой, боже, это я побач варта бейся. Фу. Оп. Гранату в ціль! А, ой, даремно протиснув, здоров'я хапляла. Где його на зброю-то ділася? Чомусь іншим часом інтерфейс зникає. Все, на місце. Так, кого я ще не обшукав? Ти обшуканий. Ти не обшуканий. Глядишь, что в этом будинку. А, я уже оглядал. Добро. Боже, маланка такой бухнула. Я уже подумал, что гранаты полетели, что еще. Оп. Вонка. Так. Почти на вежу. Цікаво, а чим ён на драбіні адключае ліхтар? Бо яно на шаломі, ён же ще цягне руку, каб включыць. А зараз? Вухом? Так. Ага. Горелка. А, боже. Лялька нейкая. Что это такое? Яй! Поглядел на ляльку.
Ну, отрымливается так. Пастка Джокера. Ну як соскокнуть-то? На... Ніяк не спуститься на эту штуку. А, нічого і нема. Аномалію чувать. Дальше згори на даху. Уходим, поглядим. Яно. Ого. Щось цікаве. Але артефактів нема, на жаль. Ну и что это такое? А, о! Скоковка? Пришпильно. Ну, ворогу не бачу. Вже усіх повинні були забити. Так, і... Где ты? А, ты ж спираю. Спочатку набої собрать. Так. Угу. Это автомат спасованы. Добре. Ну об якія банки він тут таке б'ється? Ось гэты гук. Де? А, о, ще бачу. Здражняє, щиро кажучи. Оп, там кабульба. Цибуля. А як всередину потрапить? Та боже, ну поназачиняють, потім не розумію, як залізти. Ага, хтось живий. Все ж таки я. А ты выходи, отшини дверки-то, а? Який зайчик. А, ё-моё, тут так можно было пройти. Стривай, сталкере. Не стріляй. Якщо ти повантаж, то забирай. Він мені нахрен не треба. Це все башка з його тупими ідеями.
Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а? Я все поясню. Велиш, треба валить? Але мені цікаво послухати. Ну, Ну, поясню. забить поспію. Хто не мав постраждати? Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що запідозрив. Обмін затягнувся, Башка затримався, аж раптом приперлися люди шаха. Почалася мокруха. Сталкере, я просто хочу звалити звідси живим. Я б тобі щось відсипав, та шах нам не платив ні хрена. Знаю координати його схрону. Угу. Схрон. Він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж. І відпусти мене. Курва. Покушає. Ой, вибачаюсь. А ти тоді чому ризикнув піти проти шаха? Тому що ця свиня розвела нас на долю. Він зовсім здурів від жадібності. Ні, ну насамперед шахи треба ось якраз таки скидати. Відбивати ось це все. Але тепер він на своїх кидається. Тому, мабуть, ладно, нехай йде. Не фільтрує. Половина наших раді були б від нього звалити, але суть. Встретиться, я ще раз заб'ю. Ну, я сомневаюсь, что встретимся. Ладно, и он спокусил меня дикой зброей. Схованки. Лишь, конечно, коли не набрехав. Гаразд. Давай мені товар та координати схрону шаха. Знав, що ми домовимося. Скинув тобі координати вантажу та схрон. Невеличка порада. Не світи цим стволом у барі Кодла. Шах не сильно любить, коли тягнуть його власність. Таких заводять до його кабінету. Да нема уже этого бару Кодла. А! Отбылося тое, что я скинуў гранату цераз дзерку, і ён цераз гэта злы быў. Але скрипты не далі яму напасть на мяне. Так, але координаты ждал, так? Так, забрати вантаж для кодлов до центра. Union. Вернути вантаж. Так, мяне пакуль цікавіць толькі схованка. Так, перехована книжка не. Якщо ці сховати обнесуть піду бандити, не. Чекаю оплати в тому самому місці, не. Він багато забрав, включив на терк, нехай тут підлежить, не. Один сховок. Ось твоя частка, як і домовлялися. Напевно, яно. Якщо ти знайшов, вітаю. Не, ну можно перезапуститься, каб ён жывы ўсё ж таки застаўся. Але мне падаецца, ты ж хацела б, каб яго завалілі. І сам не вельмі хотел бы пакідаць бандзюка жывым. Вот цибуля. Жух, ну я не могу нават разглядзець. Напэўна, гэта цибуля. Не падобна на бульбу. Ну так. Дык шо? Пробовать на новое, только не закидываючи гранату. Или я апошні раз заховувався. Так, швидкість збереження 2.16. 6 хвилин там.
Я ось просто яшчэ не пабачыў, ці трымалі мы каардынаты схованкі ці не. О, ўсё, можна бегчы. Пан Ревізор, дякую, Лін, за рейд, вітанчики рейдерам. Як у вас сталкер прийшов? Як у вас Струмчанський? Вітанчики, пирожочок. Пирожочок. Ой, так. Треба поглядіти, є тут таке щось? Нема. Вітанчики, Девис ID. Вітанки, Ревізор, дякую. Дякую ще раз рейд. Так, може так само, другий сталкер. Ладно, але цікаво. А ви на високій складності пішли, я так розумію. Ну, мене не відмовили від цієї спокуси. Мені вельми відмовляли. На сталкера? Ну, мы так само на сталкера, ну, певно, норм. Ну, одиное, что тяжко, конечно, с грошима. Где-то отшивается. Бо навіть з моим лутогоблинством грошей не то, як обшмат через ремонт, через все это. Ви вже далі безнашно пройшли? Ну, ми зараз тільки на смітнику, бо мне ж треба все обшукать, все глядеть. Ось у нас малая зона вся доследованная, кордоны весь доследованные, квесты повыконыванные. Но вы это не звертайте уваги, чомусь сетлик скидається кожен раз на маковому полі. Некий пришпел. А зараз ось смітник по краху дослідуємо. Не, у меня смітник. Чи його є ще кудись ще? Ну... Я не удивлен, что я позаду. На болото. Хо-хо-хо-хо. Ну нам еще, да, холеры доследовать, я ось як мне за 1,5 тижні это зробити з моїм лутоманством. Обідки одразу не баркуй, залиш на десерт. І танчики, Мак. Бачить. Ну так, я намагаюся все ж таки максимально смоктати, але, ну... через це покути. Ага. Тут какой-то ник потрібний. Ну, оформим так. Ну, просто я ж кажу, у меня один стрим порваний, а його треба поклеїти. А у афілейту тримаються стрими 2 тижні заховуються. Просто як його поклеїти, мені треба вольне місце, а місця нема.
Дык то трэба тады на ўліковы запіс зайсці, спампаваць той стрым. Потым у прэм'еры паяднаць, заліць на YouTube. Гэта яшчэ на YouTube лагініцца. Так, я ж божухны артефакты шукаю. Літара. Ага. Не ведаў, што є такая магчымасць. Ну, ось на ютубе ж эдитор-то нема. Я уже не буду напруживать, мабуть, мы дадим рады за 1,5 тижні, не? Ну так, 2 в 1. Ну просто яно патрабуе вось лучшым, што яно ідзе кшталту 8-гадзінны стрым, 10 гігоў 20. Ладно, гэта не праблема. То бок там паяднаць, паклеіць, но цераз энкодер там у выніку 25 гігоў, гэта таксама не праблема. Справа ў тым, што да працы энкодера патрэбна 10-50 яшчэ дадатковых вольных гігоў. То бок там трэба 1080 гигабайта. Дзе ты захраз, божухна, я шо, цябе бачу, ты ж цераз радзіва кажаш. Дурань. Ау. Гэта ён казаў? А, 286. Ну, на крайний выпадок буду мець на увазе. Добренько. Ну, просто поглядзім, як пойдзе. Мабыць, дам рады з гэтым усім. Як варыянт, можна будзе просто на пэўны час выдаліць, папраходзіць прыстанак зла, потым зноўку запампаваць гульню. Так я и не спяшаюсь, я ж все равно обсмоктываюся. Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси. Ну хв, перекидать туди-сюди мені. Ну, а куди тоді заливати? Капотом я забрав, де залив на YouTube. Все ж таки 20 гігов, ці 25 воно буде. Ну, спампуватися так. Ну, подумай. Дякую ще. Ну, глядім. Як? Чому сам звідси? Як у тебе там алкогольня йде далі? Така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть в таборі лишив. Зрозумів. Думаєш, вийшло? Ні хрена. Ні, ти скинув. Шукав артефакти годинами. Томився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась, і жодне чуття не допомогло. От і застряг. Ну, а я покрыху починаю, конечно, адчуваць прышпілы з эканомікай, но з другого боку я пакуль знайшоў іншую бронекамізольку. Гэту я ўжо просто ўшчэнт вырашыў дасягаць. Наступная няхай. Ну так, ну ты ж казаў на гэтым тыдні, спадзяюся, так і будзе.
Ну гэтай аномалії просто бачны і так, як ён не можа прайсці туды. Аномалія пачуццё. Ну так, так. Ты казаў. Ну я пакуль артефакты нават не прадаю, спадзяюся на гэта. На квесцікі на артефакты. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. А я найманца хвай, альбо я схованцы, я просто знайшоў канвой, а потым яшчэ прамацаваную камізольку волі. А яны лепей значна па паказчыках ідуць. Адзінае, што важаць, канешне, і не той, каб скідалась. Оказывается. Ой, ты мне машину так тягвае. На выспу ці ўжо, а што гэта такое? Новенькая. Ну а так. Ну мы сёння бачылі на артбуке, фух, там... Ой! Яй-яй-яй-яй-яй. Чаюсь. Все. Микрофон в апошні час чіпляю. Да ну куды ты попуз? Глядели распаковку колекцыйнага выдання, і там якраз таки было. Античас. Ага. Куди? Пантограф, ну що з тобою? Не! Мужик, не это выправить-то. Да пантограф паузе до горы. Микрофон утекает. Ну, стойка микрофонная вот это. Микрофон утекает от меня. Утекал докладнее. Я выпадково закранул и... Все равно опошний час так себе. Не трымаю позицию. Так, а где... А куды знік, то есть это дурень? Назад не пизда, сколёска. Там позаду. І ж виявив його. Так, по правому боку. О! Нормаль. Я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Зустріч з тобою – подарунок долі. Майже такий же, як зустріч з учителем. Так. Ще не учитель. Льоха легенда. Справжній майстер. Снорків мочить голіруч. Він так розвинув аномальне чуття, що без А чому зламався? Знаєш, зазвичай досвідчення навіть на тебе Ти просто не знайшов його, чи що? А він всім допомагає, не цурається. Вам точно треба познайомитися. Ну, що його забивати? Парахолку, і він тебе всьому навчить. Перший урок дає безплатно. Льоха легенда. Твій вчитель шахрай. Щось
А що ще ж було сапраўды наконт гэтага Ілюхі легенды? Я не памятаю. А, з Льохою зустрівся, треба було з цим типом. Так, а гэта жоўтенькі у нас... Жоўтенькі радок ці не? А, не жоўтенькі. То бок я магу аблаяць і потым патрабаваць нагароду. Аномального чуття не існує. А хто ходив на Це не Льоха історія. Так гэта ж зараз не Льоха. Та ну, не жени. Він крутий мужик. У нього стільки учнів і взагалі балабола легендою не назвуть. І платити за його поради не стануть. Ладно, давай нагароду. А як щодо вдячності? Та легко. Можу грошей накинути або артефакти дати. Не сильно крутий, щоправда. Ну, який є. Ну, артефактика, я думаю. Артефакту Є, буде щоб я відмовлявся від артефакту. Добра, і все твоє. Ти заходь на барахолку, якщо поряд будеш. Я про тебе учителю скажу, не прожене. Еге. Откуда же этого Леха чули? Ребята. Он чули действия. Нихуя не да? Чурящий король. Не, да. Я... Ну, я все артефакты выклал в куфр. У мяне на мінус радыяцыю і фізічны захіст вытрываласць. Я яшчэ знайшоў нейкі легендарны артефакт, щось падобнае. Тамака опер крыватэчы максімальны, ахова ад крывацёку максімальная, ахова ад спёкі максімальная, ну і РДЦ максімальная. Якраз таки в кислотной аномалии 10 или радия, где она была. А, ну ось кубик якийсь. Ну так, зараз ось пойдемо шукати артефакт. А, такі є ось аж таки. Це за кубик. Так, где у нас химичная аномалия была? Здесь на смітнику, мне подается. Мы уже на смітник перешли и... Коли я не помиляюсь... Если, мабуть, ближе до початку... Напевно так, напевно гіперкоп. Я просто не пам'ятаю, на куфер лежить. Я вот сейчас своє лутоманство і покутую. Бо хочеться все залутать, Желание по ваге, і, щиро кажучи, ти 3-6 кілів, я не шмат нічого не вирішить, улічуючи, як я лутаюся. Так, ну все ж таки всередині. А я орієнтуюся на гэта. Слухай, а ти так само скрав ничку алкашов тих? Я не витримав. Я побачив гэты артефакти, я побачив детектор. Ну так, то щось не знаходжу. Ау.
Затискаємо, залишився. Ну, я вирішив, що детектор на то і вартий. Тим більше мені подається, ніби це би... Мені подається, працює як було, то, що він ліпій детектить артефакти, а не тільки далі, як получится. Ай-яй, куди? Куди він полетів-то? Каб не було детектора, я б ще, мабуть, і забігав би. Оп, нарешті. Кому я брешу? Там и артефакты были. Я пропустил. Пояснив, що я чому по його нишкам ляжу, сказав, що його друзі замовили водяру розкидати, типу, протардеться. Він пояснив, що в піч ти хочеш це досліджувати. Ага. І щось ти дало? Ну, за це чи ні? Взамін. Коли буде лепі детектор, це буде паскудство. Так. Артефакт трапляється нечасто, утворюється в аномаліях електричного типу. Попри те, що душа виглядає крихко, артефакт можливо пошкодити ні механічним, ні термічним, ні хімічним впливом. Середня витривалість. Ладно, поглядим. А, и все. Там. Расширить эту отсутку нишман, да. Щось такое себе. Я сам вельми не хотел украсть, але ну. Тим більше коли аби що в якості нагороди. А, 10 тисяч? Угу. Ну, він, конечно, непогано, але детектор. А на раннім кроку. Ні. А, жартуєш? Ну, так, мабуть, треба було це скайміти ще раз, ні? Не, ну детектор, боже, ну він все равно лепій за початковий. Ну. Каточек с камер. А, у тебя уже медведь. Ну. Я ж просто еще только с початковым бегал. Вот мутье, кто мне там оказался. Так, а що мені стривалось? Не на 2 визнавку, так? Угу. Валера. Якої гілки? А, детектори этого. Що я назву-то не запам'ятав. Ну, які тамок з дисплеєм. Ліга та медведь, я вже
І мені плей нас не тримаються просто. То так, то топове, конечно. Ні? А, напрямок. А, все, я пригадав, так. Ну, так гэты показывае, наколькі далёка. Саме непогано. Ну, все ж таки кірунок так полепей будзе. 10-50 метров. Мeh. Що за тунель такі? Нічого нема. Наколькі я далёк от базы? Ага. Ладно, я уже обшукаю, що тут така. Але зараз же знову буде купа зброї, місця нема. Мабуть, лепей, покуль я можу бігати. Зльоти все продать? Ей, зльоти продадим еще. Я уже казав сьогодні, мені потрібний артефакт, який буде спавнити гандляра побач. Ось гэта буде топа. Гандляра торгівця. До 60 метров. Знову анімація не пройшла. Сек. Буває іншим часом перенабивання і альбо використання чогось. Давай, де побулі. Зараз біжимо. Так я ж у гэты момант нічога не рабіў. І яно все равно там якось збівалася. Ну, я просто вже не перший раз такое бачу. Ее, конечно, гліч, калі можна вось пажэр тебе занимацца і просто цераз шыфт і гэта збіць. Але бываюць выпадкі, менавіта калі я чакаю на анімацыю, каб усё дакладна выкарысталася і чамусь яно не адбівае. Кікслота. Ну-кась. Ага. Гэта атрымліваецца цераз тое, што я багаю тамака, атрымліваю пасрацца. Вольтман люркае. Танчыкі, дзякую. Віншую з кірышкамі. З гары так. Тут також некалькі схованак. По левому боку яшчэ было тамака штосьці. Я тут так 3 схованкі, пэўна, абшукаў. На кран? Ну так, по левому боку был. Так, яшчэ один дурень пополз.
Чи щось подобне сказали. Ну тепер варто. Ті бачно там у ЧАЕС оттуль. А ЧАЕС не бачно. Воно з іншого боку було. Ні, ну зараз. Там косміть просто перекриє. Хабарчик. Хабарчик. Слухай, ти не ведаєш, куди запхати гэты нашийник? По опису повинно було бути бармену однесено, але, ну... Щось не подобне на то. Так, щурячий король. Там. Декілька БК. Ага. О, Повертайся з хабарчиком. хабарчик. Я у мать хабарчик. Да ё, пистолет не продал. Треба сортовать, не забываться. Вибирайся. Хабар. Так, это у нас вихор. Не, я його покину поки що. Повертайся з хабар. Бам. Ну, я ведаю наступну назву стриму. А, ну ось. Ні, комбез найманця я покинув. Нові артефакти, які я не збирав. Так, гущонка. Листки. Ну, просто гляди, по показчиках ось, і он горш за гэты конвой, а конвой горш за страж волі. Нічого все качати. А калі стражів пропампувати? Не хм. Ну, я покуль економлю, я просто гэтую камізольку, напевно, заб'ю. За 9% її залишилося. Ого, у мене під КМ набою ота... Ну так, грошей, конечно, що я не повинен. Ого, і кого ж ми тут так боїмося? А сталкер, ну так це, вже практично нікого. Ну, таке, на трічку. Я не почув початок. Привіт. Назад. Є в мене. Ой, що я роблю? Є в мене іви. Да йоми, не та кнопка. Добре, блюдь. Ні, артефакт не зміняється. Вчений до Енді часу. Відправив його до лабораторії мутантів досліджувати. За тиждень Холера. це вчений до керівництва. Волос свідки, нервує, кричить. Все, більше не можуть ці мутанти, жруть, що попало. Сруть, блядь, буянять, не знаю, як ви терпите. Вони ж поверхом нижче. А начальник йому, ви приміщенням помилили. Це барак варти, а мутанти в сусідній будівлі. Ой! Уперше за день видихнув. Не повинен. Так, я ж по схованку от гэтага ішоў. Шаховскую схованку. До речі, праз гадзіну побачым, ці спрацуем. Алёрт.
Потом клипами снова заняться. Что ж они не програются. Оп, ледь не залетел на маля. Так, ну тут только пробегали, на уроке что-то побачили. Что у нас на этой локации? Это... Чего я тут такой цене? А, это бар тут такой был цене. Вот латая. Бучки. Опа, схованок. З лайном. Так. Така вряджена. Так, нічого тут так далі. Ну, жопа криху надавала. Ні. Не, подається, я тут такой все ж таки не был. То вельми подобно на завод этого. А, так это я не ее. Дурень. Это зовут ее. Где музыка-то?
Ой, тут також та ж сама аномалія, яка була по у тих тунелях. Ізолятори. Ладно, ви попали не перенавантажили, до її можна утекти. Так розумію, на нові та различні. Куди? Що? Та не натискав я кола. Залуп. Люркають? Я так розумію. А, ось ці запальнички, нарешті побачив. Але... Не... З моєю якістю... А, з іншого боку, мабуть, можна. А, ти маєш на увазі неписи? БВ, нікого нема. Я вже зазирав сюди, тільки нікого нема. А, може хто. Ну. Да нічого нема. Ей, да вот музыка не працює. О, з'явилися. Мабуть, срать ходили. Занятые были. А вот не сказал, не з'явились бы. Не грешаю, не грешаю. Ой, не разнобил. Я тебя не разнобил. Угу. Почему додали больше мест, где можно перечекать выкид? Больше настайных. Викид закінчився. Ой, батончик упал. Не? Вес кудись зачем зникли. Так что лагает. Откусаны.
Угу. Тут глядзім. Пакуль не тое кап. А, о! Вонка. Пакуль шукаем щось цікаве. Знайшли. Нічого. А, ну артефактик, які тривалось підвеличує. А йома, я ж не апранув знову той, який фізичний захист. Ладно. Я ж його наоборот у куфр склав. І що я помогу. Ну, волі, коли бачу, ми знаходили. Страж волі. Візульку ніякою. Ну, Макс пропагандує за комбіс Найманс пропомпавать. ХВ. Ну, з одного боку, ён будзе танней по ремонті. Ну, конечно, важить меньше. Даймонс, ну треба ремонтувати. Оп. Ну, важить так. Доволі шмат. Вай, так, это головне 8. Угу. Ну, навряд ці, Макс, jeszcze ти до шкелетів дійшов, ти дійшов уже. Ну, справа у тим, що тут так ремонт шальоний по кошті. Ось чому право броня все ж таки. Мішка тягать. А, так, я тут только пройшов. Там мы пройшли. Так я уже проскокував. Файна діра. Я йдусь нікуди. Экзоскелет не дає бегать.
Тільки унікальний там, а коли є таку мовчимість. Ну, у тінях Чорнобиля. Як було. Тут таке питання, чи є тут таке унікальне. Лучше Припяти. Ну, коли промацаваць. Ты их шмат знаходишь? Ну 7 килів может так. Оп. Недаремно сюди повз. Не, ну насамрэч думка непоганая. Ну і парады добрыя, тому што яго танней рамантаваць, чым які-небудзь прасунутыя. А, там нема такого прамацавання на дадаткового. Ну, мабуть, справді, да. Відім знову на найманс. Хочется лепей покашкивать, это все. Как не было покут с грошима, я б забил бы на это все. Ой, а что? А, то схованка была. Что-нибудь чиню. Да, я навіть не звернув уваги, що там яка була. Гроші! Гроші! Чел розповідав, який модель Stalker 2 є для нього must-have, і який він буде ставити ПКД. Історія бінга, збільшення ціни ремонту, для збільшення ціни прокачки спорядження, збільшення ціни з артефакти, можливість лутати мобів, щоб продавати хуйню. Сюди. А чому у шестому небі? У тінях Чорнобиля було. Ну так, так. А для чого бінго доставати? Що це треба? А. Не зрозумів. Ну, коли усе за гэта кажуць, тады распрацоўшчыкі ўжо павінны будуць штосьці з гэтым рабіць. Будуць прыслухацца. Абавязаны дакладней. Эканоміка не галоўная, ну, хв. Я лічу даволі галоўная. Ну, оптимизация, конечно, трэба, але, ну, калі ўжо вот на нізенькіх гуляць, але гульнявы працэс нідзе не так, як трэба.
А, забах, які не дає пройти гульню. Будь житим ключом, ну так. Усё так. Так, ладно. Ходім в інший бок, то в інше крило. Будем шукати ту схованку. Що чувати, гэта шлыханы аномалію, это... Не, но як часцей за ўсё у сучаснасці працуюць распрацоўшчыкі, спачатку будзе які-небудзь патч, а потым будуць хатфіксы да яго. В частности, гэта працуе так. Лайфа. А ну на що то і лайф зараз фіксити, йомаю. Ну я маю на увазі менавіта зараз. Мне падаецца гэта якраз таки менш важлівае. Вітанчики ж передбачаць. Но є така верагодність, що не буде. Где але хутчэй за ўсё будем намагацца праходзіць. Як справа будеш? Тумненького. Ой, не, это 75 кило. Это я столько не сжирьте мне. И... То. Каенко. Ну, Михася ведаемся. Ты маешь... А, ты эш подказываешь контррезиденту. О, так, 69 кило. Колькі адсотка? Ха-ха-ха. Гэта можна по мапе паглядзець. Вось у мяне даследжаны, ну, дзве гэтыя локацыі даследжаныя, гэта даследаванні, а далей вунь по правому боку, по левому боку. О, тут только яшчэ штосьці ўсё ж такі. Напэўна, шмат. Мабыць, я ў пэўны момант задзяўбуся з абнюхваннем усяго. Такі варыянт не выключаны. Справа пойдзе хутчэй.
Пронеслося. Ай, аномалія лайна. Ще паскудне, а? Чи, мабуть, то крастися треба. Зайдем. Аномалия. Куточек. Ну так, ты 9. Еще. Бэмс. Я, оцените, я ще раз заспавнюсь. Що? Где таких холер? І у тих тунелях, напевно, дві такі холери було, і тому вони хутко так прилітали. Ой, шмат разов. Я не рахую. Ти маєш на увазі не ту аномалію, а звичайну маланку? Звичайна маланка раза 2 чи 3. Бум. Ну, звичайно, так. 34. І 2. Ну, щось у этой межі. Не шмат. Ну, частей за все яно не збивала, забила один раз. Коли у меня не шмат здоровья было. Ну, жутая холера отшепилась. Ну, тут канал двери отчинены. Дружнее. Оригинал. Боже, ну я ж схованку-то шукав, я вже забився за її. Бігаю, дослідую. І що, лепі по типу? По вагі якраз таке. Що? Ти хочеш просто попровокувати сталкера наоколо. У 2 рази. Мі! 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 Ох, утек.
Мгм. Ні, я не заховався. Ну, я певно заховуюсь. Міх. Міх. Ох, утек. А. А, ну недалеко. Недалеко. Мяу. Зовсім слабый стал, скучить не може. «32 метри, той будинок, боже, ну що ж я так забився за пошук-то гонки. Горы 26 метров. Так, а тут только что ж было, певно, не? Шо, контейнеров мало. Ага. Страж волі. Ну, я ж казав, а коли пропомпувати. Ну, ага, так. Хліри, не може бігче. Рака. Даймонс. Осись, чому скаміш? Ну, Скиф, ну біжи ти. Угу. Вирішив попомпувати. Ну, добренько. Сколько ремонт буде коштувати? Ну, сподіваюся, все ж таки виправить до того часу. Пошел накручивать лечильник смертей. Это вы взять, расстоишь миллионотных, здесь и там как бы ходите. Так. Але будет только так тогда и можно, яха. Да холеры, лепей на вот не думаю об этом. Ну, один эмоут где 115 сабпоинтов, певно. Курим зигар. Як ти це зробив?
скажу. Ну, у меня означено якраз таки. Не, мета означено 125, наколькі я пам'ятаю. А так яно 115. Мне там как бы. Так, емоц. Я ще не вже викладку. Перескок вийти на інший екран, те. Ой. Unlock progress. Get 115 subscriber points, reward. 0 звичайних слотів і 1 аніміяваний слот. Що там далі буде, я не ведаю. Дзигар. 1 аніме слот. Ну майже ж. Ну так, я ж тому і кажу, що вже право шейхов, так кажуть. Еще Twitch хотя бы не полову не жир. Ну, насамрэч, мені ж просто чаму зараз настолькі шмат? Раз тое, што ось якраз таки в один момент заляталі шейхи і некалькі гэтых волаў зрабілі. Вось я ўсе гэтыя слоты позабіваў і ўсё, далей ўжо тяжко ідзе. Оп. Или сенсу цераз тое, што я в гэтае акенце паўзаў. Як же туды на дах-то выпаўсці? Ой, я подумал, это лужи. Или это не завалился? Ну як на дах-то потрапить-то, а? Киев, мог бы уже и подрыхтовать себе личную форму. Выправить.
20 метров у той бок. А ось як. Ай, я хотел здекаться. Не может. О, все, не может до меня не причепиться. Аномалия. Ну где? 6 метров. Ту сенсі. Ниже каже. Не, я не хочу сюда соскокивать. Это самоубийство. Так я ж обшукав. Тихо ти пожухна. А де та зброя, за якою казали? А, ти ж курва. Вітаю, ви знайшли схрон моноліту, що повівся? Надьоб твой децент. Добре, що він сам на мене налетів. Ну, я так розумію, це повинна була бути ягуночка. А, ні, во, схрон шаха. Ладно. Де. Зараз хутенько. Ой, а уж я соскокую. Доглядим решту в этой локации. Потом пойдем до схрону шаха. Так, аж уже тяжко ему бегать. Эх. Схованка з лайном. Ну, ще мені треба.
Згодне. Зараз щось таке собі. Їх зараз купа, вони не потребують знаходження нотаток в їх розміщенні. А у виніку аби що. Ну, по большей части. Іншим часом щось трапляється, але вельми рідко. Блін, рідко. Оп. Кто это там посел? Сенсі. Що? Ворога не виявлено. Через аномалию стрелять нельзя. И он на текстурах сам есть и посел. Аномальные некие. А, это не текстуры, все зрозумел. Алкаш. Так, роздами сталкера з білою. Йоме. З білою гарячкою. Ага, ну не дарем тут стільки горелки. 1537. От би кроти мутували, а? Ми б їх копати змусили. Зібрали б зграю і до всіх підземель дісталися. 1539. Тут і тебе хрен змусиш копати, а кроти точно розумніші. І дістаєшся ти лише до бару. Все, не займай мені лінію. Угу. Гэта ўсё алкашка. А, это уже порожнее. А, падаецца, мы зараз гэтых самых гарачку трымалі. СУДМ. Ну, да, рэчы не ў паганым стане. Кірушцца не магу цяперак. У вас же что-то не повинно быть, не? Сие. Ну, примарные. Подхопили гаражку. Ты самое... Может быть, помощник, это погано пышность, какой-то, да? Зробив момент через вистріл. Ну, треба ж гульцов забайтись. Який жах? Який жах? А що є жах? Жах, я ж кажу, який жах? Да дай-то уже долутать. А. Музнико. Оп. Да ну хопить, божухна, дайте залутаться. Камеры. Выверт. Так, треба сюди доходить.
Так я просто назбирал это покуль, что так у меня было с собой в кишенях 20 сколько. Так, вивір. Фізичний захист слабкий, вплив радіації слабкий. Дуже поширений артефакт, утворюється аномалії гравітаційного типу, в умовах екстремального холоду вивір відчувається тепло на дотик. З високої температури прохолодно. По 10 ты хотел написать? Угу. А я так научили. А потом просто набирается. Ой, не тони. Ах ты ж. Ну, то нехай буде. Набої лишніми не бывает. 5,45, не 5,56. 5,56 у меня... Ну, я на куфоры. Тут как другой забираю. Зара. Так, ну 5,45, ну так, 550. 9 на 19. Ну, 600 там. Ну все треба, во, у Фоксі я не розумію. Хворий чоловік, каточок декретний. Треба все вот. Могли бы артефакт покласть? Кажешь. Добраніч, дякую. Любо бачу, доброго відпочинку. Тихай ночі. Бачите, які дослідці Михайлович підбирав, я так подав, може коли знадобитись. Ні, ну набої справді не хлам, ну просто треба, мабуть, справді у куфру криху подвиклості. Я узброєний, вельми небезпечен. Люк, добре. Побачить, так. Я не з того боку вийшов. Ой, облачаюся. О, ну все, щось з киришками. Буде шахи завтра поїдемо, вже амаль 4. Ну зараз рушимо до Вендера. Черговий раз.
Бежим. А, мені перше місце. Іншое. Дівчата не можуть обогнати. Ой, так, я ж болти хотів. Мабуть, насамрэч завтра пайсці ў прыстанак зла, адпачыць просто ўжо ад сталкеру. Гэта ён у сераду выйшаў, у чацвер мы пачалі. Там амаль тыдзень ужо. Мабуть, просто залью той порваний стрім двома шматками. Де всі собі голову. В крайній випадку можна спампувати з Ютубу да перезаліць його. Надеюсь, принамсі, є така магчимость у користання. Ого. Ну, амаль до мільйону. Там якось 750 треба. А, ні. А, так, усе так, може до мільйону. Это у меня математика в голове не питалась. А до речі, я не пам'ятаю. Там у мене, мабуть, обмежування усталяване на кількість використання, ні? Геніальня. А, ну так, так. 5 разів на стрим. Что показать? Обмежування на 5 разів? Я ж кажу, 5 разів за стрим можна використати нагороду геніальні. Ну все, мовчу. Ну, цукерка. Оп, мелодь. Курва. Болюче було. Оу, оу. Дики налетели, сбили, ну вы шо?
Срака. Ух, вийшов. Ти що ви сваритеся? КМ треба ремонтувати знову. Ау. Ну. Не спрацював таймер? А, ти маєш на увазі 4 ранку? Так. Я думаю, зараз говориш. Короче, все наладжено, просто ні холера не працює. Наладені якісь зачем зроблені. Не ладжуєш, ні холера не працює. Да отшипитесь, вороги, все, ничего не хочу. Квитаншки с кером. Да ё-моё, ну шо ж я ну все не зникнуть не. Продаемся, да идем отшивать. А, до речі, квизи ж є ще здесь. Можна сюди злізти. А, ні, ладно. Здається, і погана думка. Боже, нормально бегали. Но отрынивается за всего, что пробел. И не спрацювати тільки титри. Терекону тепер важко доведе. Так. Вони не зрозуміють, як... Нарешті перейшли ту шаровану ліжу. Ну так. Типу того.
Ладно, спочатку продадимося. Вибирай, сталкере. Хабарчик, показуй. Хабарчик. Хабарчик. Так. Ё-моё, СВД, напевно, варто замінити. У мене там якась савана повинна бути. Повертайся з хабарчиком. Хабарчиком вертаємось. Так, що в мене тут таке? А, ну, у мене зруйноване СВД. Хімія. А, так хай ти просто викидать сюди. Де мені запхать? Я ж не продам, я ем. Ну, тут іншого Гітлера нема. Є ще бармен. Я далеко від куфера. Ну, я сподіваюся, отсюль. Та зброя зникне. Вибирай, хабарчик. Хабарчик. Так, виверт. Та продаю пофігу. Що, все, що я протягнув такого тяжкого. Серйозно? Так, а у його хабарчик з'явився чи ні? Де детектори, а? Ти хотів, щоб я знайшов вантаж, який втратив кур'єр. Так, я все ще на нього чекаю. Нагадай ще раз про... Твій в мене. Роботу зроблено. Бачу, ти людина слова. Я теж. Купони вже відправив. Ты хотел сказать, хабарчик отправил. Надо слава. 1600 хабарчиков. Вибирай, сталкере. Хабарчик. Так, тримай горелку, тут пиво. Ежу накопляем. Продавать нема чего. 28 тысяч. Хабарчик. Так, божух, на 80 гранат. Ну, пожалуй, еще повинно было полететь в поветра. 200. Так, 5,56 я укладаю, 9,39. 308. Ось F-ка. Как у меня мал не мам. А? Фукси, танышки. Танки. Всех пристрочек. Ты не обов'язково. Не усі будуть повсти у тої налади. Так, 5,56 викласти. Що ще? Ну, що мені глушник? Маю його продати. Зараз. Колбаску, далі накопляємо. Мінто. Да, що збирав я непогано. Мені хай 15 буде. Енергетика. А шарить 120 батонов. 65 колбас. 60 консервов. Воды 60. Так, 7 аптечек, реди повикладаю.
Так, ладно, нехай будет 300 набоев под это, як его. Этот кулемет. И все. Больше ничего не укладаю. Так, зараз пойдем. Зараз. Криху менеджменту. Хабарчик. Хабарчик. Повертайся з Хабарчик. Так, комбинезон найманца. Все, он у меня помер. Ой, не комбинезон найманца, а это... Конвой. Берем найманца. Ох, зараз весь ремонт, мені просто усі гроші з'їсть. Що ви починаєте? Зараз кончимо. Ані тобі хабара, ані навару. І ласти склеїти не до. Дара-дара. Сподіваюся, по ділу. Не, его забивать не будем. Ты не можем. Так, найманца 9000, добра. Століть нічого, 9000, 6,7. 9000 залишилося, добре. Ну, Так, я тиждень тому, вже тиждень тому, відбувся год, як афілейти отримав. Ну, компаньйона Тичовського. Тому, от, криху були завод. Так, ну що, все. Можна скончувати. Так, зберегти. І куди. Який слот. Що один день я. Дякую. Приємно. Все, головне меню. Пишу глядеть, хто там окайом. Мені. Я бачу, що писала Лідарсу і... Яке ще? Смоки. Так, у меня тысяча... Сла... Вольтман... Так. Дарс... Ок. Каучел. Сталкер. Мы бы до Вольтмана взлетаем, а? Що, і в дійсші фільми? Ну, Вольтман якраз у Сталкера гуляє. Так. Ой, напевно, зарано запустив, треба було штитер включитися, ось все. Так, ну що ж. Дякую. Був радий бачити. Непогано погуляли ще, ну... Мабуть, все ж таки даже на останність пойду я в это... Пристанок зла завтра. Ну, поглядим. Бог сьогодні.
Что, вечора побачимося. Ще раз тихої ночі, дякую за... Так, що там сьогодні було? Ну, подписка відблюваюсь. Так, ну ладно. Ну-кась. Іде. І що, і гэтая халера не працує? Та ну ти... Курва. І бейтики, так. Ну я ж тестив учора, все працювало. Твою мать. Ну что? Ой, мне не подобається. Чекай, відео. Не, это не то. Только я не поспел. Не? Не спрацевало. О, пошло.